Нуклеофільне заміщення. Чим воно принципово відрізнятиметься від електрофільного заміщення? В електрофільному заміщенні наш ароматичний фрагмент він містив, він був електронно збагаченою структурою і реагував з електрофілом, з частинкою електронно збідненою. Нас цікавили молекули, які у нас фактично будуть містити велику кількість електронно-донорних груп, правда? Абсолютно все в зворотню сторону працює у варіанті нуклеофільного заміщення в ароматичному ряду. Тут нуклеофіл зовнішній має бути більш електронно збагаченою частинкою, ніж ароматичний фрагмент. Ну це в ідеалі. Насправді ми побачимо, що в нуклеофільному заміщенні у нас існує велика кількість різноманітних механізмів перетворень. І вони в першу чергу будуть у нас ділитися на субстрат у нас активований чи дезактивований відносно нуклеофільного заміщення. Хто у нас буде активованим субстратом в нуклеофільному заміщенні? Які ароматичні сполуки? Як ви думаєте? Електронно збіднені, які міститимуть електронно-акцепторні групи. От, наприклад, нітробензени, динітробензени, всі такі речі, вони фактично у нас будуть найбільш активованими субстратами в реакціях нуклеофільного заміщення в ароматичному ряду. Різні гетероцикли, які у нас також будуть електронно збіднені, забігаючи наперед, от ми навіть з вами вже, здається, щось таке обговорювали, що частково ізоелектронною штучкою до нітробензену у нас виступає піридин. У них дещо подібний розподіл електронної густини. Вплив у цього азинового атома нітрогену. От, власне, наприклад, всі азини, всі шестиланкові гетероцикли, вони також будуть схильні до реакції нуклеофільного заміщення, на відміну від азолів, п'ятиланкових гетероциклів, для них більш характерні реакції електрофільного заміщення якраз таки будуть. Окей. Принципово ми будемо заміщувати нуклеофілом інший нуклеофіл, який називається нуклеофуг. Тут якраз у нас оці в'єтнамські флешбеки з реакції СН2, СН1, так, де у нас був сильніша основа, сильніший нуклеофіл, видавлювало з SP3 гібридизованого карбона слабшу основу, слабший нуклеофіл. Тут принципово будуть, власне, подібні деякі тенденції. Давайте, власне, їх розглядати. А для того, щоб їх розглядати, треба підключити дещо. От. Зараз ми будемо з вами розглядати різноманітні типи механізмів нуклеофільного заміщення. Я обов'язково одразу кажу, що всі їх я буду запитувати. Це буде обов'язкова умова здачі, власне, цієї теми. Перший механізм – аринові, бензиновий механізм. Бензин – це, власне, не те, що наливають в машини. Слава Богу, до речі. Це там немає нічого спорідненого з різними там алкановими, з певним октановим числом, ізооктановим числом. Тут немає нічого спорідненого. Це, власне, є у нас бензен, як C6H6, і у нас є відповідний бензин, як на 2 атоми менше в брутоформулі. По факту бензин – це дегідробензен, а оце ін вказує на те, що це похідна якогось алкіну. Так, давайте, власне, подивимося на механізм цього перетворення. Перша стадія полягає у тому, що нам треба депротонувати ортоположення. Ось вона перша велика проблема. Цей механізм, він характерний для так званих неактивованих субстратів. Тобто це у нас просто будуть якісь звичайні галобензени. Хлоробензен, бромобензен. Воно не міститиме ніякої великої кількості електронно-акцепторних груп. Тобто перша наша концептуальна проблема полягає в тому, що нам якимось чином треба депротонувати ортоположення в хлоробромобензенах. Це перша велика проблема, тому що ПК в SP2 гібридизованих карбонах, воно доволі велике, воно там може бути аж під 40. Окей, добренько. Давайте подивимося, власне, подумаємо, чому хлоробензен, бромобензен. У нас є, власне, хлор, так? У хлора у нас велика, достатньо велика електронегативність. Тому за індуктивним ефектом, який у нас має певний радіус дії, у нас індуктивний ефект хлора буде найбільш відчутний в цьому положенні, менш відчутний в цьому положенні і найменш відчутний в гамма-положенні, в параположенні, правда? Тому це вже натяк на те, що це ортоположення, воно буде хоча б якимось певним чином активоване. Окей, ми зрозуміли, що індуктивний ефект хлора чи брома, він впливає, власне, на оцей протон, і тому він стає більш рухливим.
Виняток, точніше, не виняток, а проблема полягає в тому, що нам треба буде тоді використовувати якусь доволі сильну основу. Ну так, щоб можна було депротонувати якийсь там СП2 гібридизований карбон, CH, так, то це треба якась основа, щонайменше діалкіламідного ряду. Ну, тобто LDA, літій-діізопропіламід, і все, що більш сильне, тобто різна там літій-органіка і так далі, це те, що може принципово робити, оце ортодепротонування, і воно насправді його робить. Добренько, у нас утворюється карбаніон. Карбаніон. Фенілкарбаніон, він не є прямо стабільним яким-небудь, так? Так, та пара електронів, так само як в піридині, є ортогональною до всієї ароматичної системи спряжених пі-орбіталей, так? Цей аніон, він хоче якось позбутися свого цього заряду, він знаходить шлях для цього у вигляді відщеплення нашої відхідної групи. Хлорид, там якийсь бромід і так далі. Відщеплення відхідної групи і утворення ось оцього нашого дегідробензену. Дегідро. Дегідро – це відняли води. Тому що дегідро – це навпаки, коли ми перейшли до циклогексадієну якого-небудь. Так? Дегідробензен, він же бензин. І надалі ми що бачимо? Це алкін, грубо кажучи, який ми запхали в вишестоланковий напружений цикл. Правда? Коли ми з вами розглядали алкіни, ми там згадували типу циклоалкіну ще в першому семестрі. Ми казали, що фактично плюс-мінус перший нормальний алкін циклічний, це власне циклооктин. Тому що лінійна конфігурація алкіну вимагає доволі великого розміру циклу. Вони все одно ще залишаються доволі активними. Ми там ще на молекулярній біології знову з них побачимо, ці всякі там циклооктини. Ну то таке. Що тут є? Ми бачимо, що цей потрійний зв'язок, він дуже хоче бути лінійним, але він вимушено у дуже скрученій геометрії, так? Це робить його дуже активним. Дуже реакційно здатним це його робить. Тому воно бачить нуклеофіл буквально в усьому. У нас відбувається нуклеофільне приєднання, а далі, власне, цей карбаніон вже доволі швидко буде протонуватися тою самою протонованою формою нуклеофілів. Окей. А в чому недолік вже можна очікувати? Це ми зараз говоримо про незаміщений загалом, просто про якийсь монохлоробензен. Уявіть собі, що це у нас буде якийсь, наприклад, пара хлоротолуен. Тобто отут у нас буде функціональна група. Ну, не функціональна група, а просто замісник. Замісник, замісник, замісник. А нуклеофіл що, буде прямо так сильно відчувати цей замісник? Він буде виключно працювати по цьому положенню якомусь далі? Ні. Перша велика проблема – це те, що нуклеофіл атакує фактично будь-який з цих двох дуже активних карбонів. Ну і вимога, умова обов'язкова – це наявність хоча б одного ортоположення до відхідної групи, щоб робити можливим першу стадію депротонування. Для прикладу, ось таке перетворення з амідами не відбувається. Добренько, оце, власне, перша стадія – дія на найбільш кислий протон, зрозуміли. Так, друга стадія елімінування галогідніт аніону вже дещо веселіше. Давайте поговоримо, власне, про вплив селективності. Вплив селективності на дані всі процеси. І взагалі про докази існування того, що це саме утворився дегідробензен. Перший доказ, власне, той самий відтік. Так. А, я навіть так і написано, нічого собі. Я не переглядав цю презентацію просто. От. Власне, той самий відтяг, який, реакція відтяга якого, що він довів? Він використовував флуоробензен і депротонував фенілолітій. Фенілолітій – доволі сильна основа. У нас утворився, бачите, орто-літій-фенілбензен-фторбензен. Відвалюється літій-фтор. Утворюється дегідробензен, далі другий еквівалент фенілолітія починає приєднуватися. Феніл як нуклеофіл у нас відбувається, ну формально це сполучення. Утворення відповідного аніона, і далі ще веселіший експеримент, це власне оцей феніланіон, який тут є, ну фенілолітій точніше. Його ввели в реакцію з бензофеноном.
І це у нас була нуклеофільна атака по електрофільному карбону з утворення фактично третинного ароматичного спирту, такого трифенілметанового ряду. А що ще? Ряд реакційно-здатності нуклеофугів був при цьому. Флуорид був найменш реакційно-здатним, тому і вимагав якоїсь прям доволі сильної основи. Броміди вважаються, що найкращі відхідні групи на рівні з ядидами, але загалом там, типу, енергія – це бром, це йод вже дещо подібна, але загалом у брома більша електронегативність, тому оця перша стадія, яка у нас тут є, вона якраз, типу, найшвидше виходить для бромідів. Бром більш електронегативний, ніж йод, енергія зв'язку – це йод трошки більше, ніж, трошки менше, ніж це бром, але бром допомагає просто у цій першій стадії депротонування, а далі вже… Оскільки енергія зв'язку – це хлор більше, ніж це бром, це йод, хлор – менша реакційно здатна відхідна група. Флуор, як найміцніший зв'язок, це з галогеном. Два елементи другого періоду, дуже ефективне перекривання орбіталей, тому енергія зв'язку – це фтор дуже-дуже велика. Фтор буде доволі поганою відхідною групою, і треба використовувати вже якісь дуже сильні основи для цього. Як фенілітій, фактично. Другий доказ, от взагалі прикольний. Вже щодо регіоселективності цього процесу, це введення ізотопної мітки. У нас була ізотопна мітка саме у флуоробензені, у карбону, зв'язаного з хлором. Взяли амід калію, депротонували, утворився дегідробензен. Другий еквівалент аміду, він у нас нуклеофільно приєднується до цього положення міченого і до неміченого положення. В результаті майже рівно статистично отримуємо майже еквівалярну суміш двох продуктів, де у нас нуклеофільне заміщення відбулося зі збереженням того самого місця, звідки була відхідна група, і з його втратою. От. Ну, очевидно, що цей експеримент там повторили знову. Ну, теж там якийсь плюс-мінус там статистичний розподіл є. Ну, загалом регіоселективність, вона дійсно тут обмежена. Окей. Тепер щодо замісників. Спробували, власне, погратися у заміщенні бензену, ввести їх в ариновий механізм нуклеофільного заміщення. Ортохлоротолуен, його нуклеофільне заміщення приводило до утворення орто- та мета-метилфенолів. Так? Парахлоротолуен, бачимо теж, утворилася суміш двох продуктів. Ну, і в найбільших прикладах теж. Почали, власне, копати, думати, так, окей, звідки взялися ці співвідношення? Тобто, чому у нас все ж таки є перевага одного продукту над іншим? Чому тут, власне, два до одного? Почали якось думати, гадати, що на це може якось певним чином впливати. Про це трошки пізніше. Власне, про інші докази, які у нас є. Перша була це... Пам'ятаємо, відтіг – це відщеплення літій-фтор, і подальше, власне, була реакція з фенілолітієм. Другий доказ – це ізотопні мітки. Третій доказ – це була реакція Дільса-Альдера. Ми генеруємо дегідробензен. Будь-яким методом. Так, от, ну, зокрема, можна взяти фторо-бромо похідну, взяти фактично амальгаму літію, амальгаму магнію, все воно приводить до утворення дегідробензену. Далі фактично це у нас будуть різні, дегідробензен у нас виступає доволі активним алкеном. Алкеном, так, активованим. Тому він буде реагувати з дієнами доволі інтенсивно. І це все діло буде завершуватися у нас продуктом 4 плюс 2 циклоприєднання реакції Дільса-Альдера. Зокрема, це було доведено на прикладі фурану. Фурану вже є великі проблеми з ароматичністю, тому, власне, він утворює таку от оксобіциклічну похідну місткову. Вона перетворюється у нафтол. Добренько. Далі. Як ми можемо просто генерувати оцей дегідробензен? З антранілової кислоти. Доволі ефективний метод використання антранілової кислоти. Вона у нас діазотується, з діазотуванням познайомимося трохи далі. Що ми вже бачимо? У нас може відвалитися молекула N2, може молекула CO2 відвалитися. У нас генерується дегідробензен. З отакої ортоаміно, власне, сульфінової кислоти теж її діазотування приводить до утворення отакого, от, власне, діазосульфону, так, який у нас SO2, N2
відщеплюється від молекул, знову утворюється дегідробензен, який далі бачить нуклеофіл в усьому, тобто у водичці, у спирті, тут вже пересинтез фенолів і анізолів. А ще з такого, так, ці, прильот, так. Окей. Окей. Нас волен. Почнемо, власне, з прикладу. Добрий день. Ще півгодинки, 40 хвилин десь так. Ага. Так. Що ми маємо? Ми маємо справу з N-амінобензотріазолом. Так. Він при дії тетраацетату свинцю відщеплює дві молекули нітрогену. Другий метод – це, власне, такий пероксифталовий ангідрид. Він відщеплює дві молекули СО2. Те саме бензоциклобутандіон. Ну і один з реально таких найзручніших методів. Так, православний метод генерування, власне, дегідробензену. Це полягає у використанні сілільованої і трифлат ТМС. В чому рушійна сила даного процесу? Ми використовуємо якийсь флуорид аніон. Так? Ну от, власне, оця православна молекула тетрабутиламоніфлуорид. Це доволі ефективний метод, ну, тетрабутиламоніфлуорид. Це залежить вже від подобань. Це у нас якраз метод зручного надання флуорид аніону. У кремнія дуже висока спорідненість до флуору, вони зв'язуються і таким чином відщеплюються. От, так. Дякую. Ну, от у вас презентації будуть. Про сам дегідробензен. Вся оця його реакційна здатність, все те, що він бачить нуклеофіл буквально в усьому, правда? Бачить нуклеофіл буквально в усьому, тобто в якихось там навіть спиртах, у водичці, бачить, власне, дієн в усьому. Знову правда, будь здоровий. От. Це все говорить про те, що ця молекула дуже високореакційноздатна, її висока реакційноздатність виключно полягає в тому, що цей потрійний зв'язок, він не, насправді не те, що під дуже потрійний. Тому що оці орбіталі, які формують другий пізв'язок, фактично третій зв'язок, вони не можуть стати абсолютно чим? Однонаправленими? Так, вони не можуть стати. Вони дещо під кутом. Тобто це от не надто ефективне перекривання орбіталей, воно якраз і зумовлює дуже високу реакційну здатність саме оцих, власне, пі-електронів, які у нас є. От. Але при цьому ця сполука має секстет пі-електронів, вона є ароматичною за Хюкіла, просто високореакційно здатна. Наприклад, якщо, господи, наприклад, все, капець. Якщо у вас... Першого вересня 39-го року стався, наприклад, в славному місті Данцих. Ладно, так. Так. Так от. Так от, якщо вас коли-небудь запитають приклади в якихось дуже цінності. Так от, якщо вас коли-небудь запитають приклад якоїсь високореакційно здатної ароматичної молекули, от, власне, ви можете сказати вже там про гідробензен, ви вже бачили до цього, власне, фуран, який взагалі-то реагує як дієн доволі таки непогано. Ну, тобто, є свої переваги, є свої особливості. Давайте тепер розглянемо
кінетику, так? Ми сказали, що перша стадія, вона у нас реально є найскладнішою, так, тому у нас перша стадія є реально найбільш повільною, тому що це ортодепротонування, воно реально дуже утруднене. Утруднене чим? Низькою реакційною здатністю оцього CH. Але при цьому воно відбувається, і у нас утворюється з певним часом оцей, власне, феніланіон. Всі подальші стадії відбуваються швидкими. Якщо перша стадія повільна, то, власне, була думка про те, що зробити, якщо ми введемо в ортоположення протон і дейтерій. Так, протон і дейтерій – це фактично два ізотопи одного того самого хімічного елемента. За загальним правилом, майже всі фізико-хімічні особливості ізотопів, вони є однаковими, тому що вони містять однакову кількість електронів на зовнішньому електронному рівні, що, власне, і робить хімічну здатність якогось елемента. Тому, загалом, що протон, що дейтерій, це загалом плюс-мінус одне і те саме. Але все ж таки вони трошечки різні. Так, там, наприклад, у нейтрон, який з'являється, маса відрізняється, очевидно. Так, з'являється оцей кінетичний ізотопний ефект, так званий. Що це таке? Це коли, власне, відповідно, дейтерована сполука відрізняється за швидкістю від відповідної протонованої сполуки. Ну, тобто у протона до дейтерія, у них на надто повільній стадії вже можемо відслідкувати, що дійсно це повільна стадія, і там оця прото- і дейтеробензено, вони фактично будуть реагувати з дещо різною швидкістю. Що, власне, і вказує, що ця стадія є повільною, всі інші є швидкою, швидкими. От. Далі. Ну от навіть є ще така особливість, що оцей, власне, флуородегідробензен, він навіть швидше протонується в зворотню сторону. Так, і що ще? Кінетика, яка точно підтверджує те, що флуоробензени є найменш реакційно здатні, бромобензени найбільш реакційно здатні. Коли є ось цей аніон для брому, так, швидкість К2, тобто відщеплення відхідної групи внаслідок низької енергії, це бром, є доволі швидкою, значно більшою, ніж зворотня реакція оцього, власне, зворотнього протонування, так? Водночас для флуору, навпаки, оця реакція відщеплення фтору через високу енергію, це фтор, є значно меншою, ніж зворотня реакція оцього, власне, протонування. Флуор – гірша відхідна група в ариновому механізмі. А? Загалом, коли ми ведемо мову про ариновий механізм, давай так, заміть. Давай так. Тут зараз треба буде обережно слідкувати за відхідними групами. В залежності від механізму, вони будуть, оці закономірності, дещо відрізнятися. В неактивованих субстратах все визначається енергією зв'язку, це галоген. Енергія – це бром, і при тому, що бром доволі електронегативний, робить його найкращою відхідною групою. Йод, ну, майже так само, інколи трошки гірше. Тому що енергія зв'язку – це йод найменша, але йод менш електронегативний, тому він не надто сприяє першій стадії до цього депротонування орто. Флуор, очевидно, він доволі інтенсивно сприяє стадії флуорування, депротонування першій, але йти не хоче через дуже високу енергію зв'язку – це фтор. Далі. Ну, така доволі весела картинка, давайте на неї подивимося критично. Що робити з заміщеними похідними? Тобто у нас орто, мета, пара, галобензени є. Очевидно, що орто і мета обидва можуть перетворюватися в такий ортозаміщений дегідробензен. І той, і інший, правда? І орто, і мета в оцей. Подальше нуклеофільне приєднання в цьому випадку приводить до утворення орто- і метапродуктів. З одного ортобензену ми можемо отримати ортомета. З мета-ізомеру можемо отримати і орто, і мета, і, о боже, пара. Отак сталося. З пара-ізомеру ми отримуємо один ось такий мета-замічений дегідробензен, який далі буде перетворюватися в мета і в пара. Принципова особливість аринового механізму – це те, що мезомерний ефект тут перестає грати якусь реально визначну роль. Все вирішується виключно індуктивним ефектом замісників. Давайте подивимося, де це нам може якось допомагати. Навіть отут глянемо.
Давайте так, у нас є електронна акцепторна група, так, в ортоположенні. У нас утворюється ось тут, ось такий дегідробензен, тут електронна акцепторна група. Скажіть, будь ласка, який далі продукт, третій чи четвертий, буде краще, якщо там електронна акцепторна група? Замість Х електронна акцепторна група. Четвертий чи третій? Оцей буде. Правда ж? Чому? Тому що коли тут X – це електронна акцепторна група, з індуктивним ефектом вона опиняється ближче до цього мінуса, тим самим стабілізуючи його. Тобто, коли ось тут у нас буде електронна акцепторна група в метаположенні, мажорним продуктом теж буде, власне, мета. Коли в ортоположенні, як не дивно, теж мета. Виключно через те, що індуктивний ефект електронної дуже сильно стабілізує цей негативний заряд. Окей, окей. Тобто, бачите, мета-заміщення у нас характерне з орто- і мета-електронно-акцепторно-заміщених і різних галобензенів. Для пара, навпаки, у нас утворюється суміш. Чому? Тому що бачите, що X – це зараз електронно-акцепторна група. Так, дещо краще в цьому випадку, правда? Мінус опиняється в мета-положенні до електронного акцептора. Так, це дещо краще, але знову-таки це вже доволі далеко. Ну, тобто, фактично, у нас мінус опиняється на відстані вже трьох хімічних зв'язків, так? Це вже доволі багато. От, тому, власне, там цей ефект не стільки відчутний, там утворюється суміш з дещо невеличкою перевагою ось цього, власне, пара заміщеного мажорного продукту. Буде певна перевага. Тобто, запам'ятали, в ариновому механізмі орто з електронним акцептором перетворюється в мета, мета в мета, пара в пара трохи більше. Це головне твердження з цього. Що робити з електронодонорами? Електронодонори, вони, по-перше, заважають нуклеофільному заміщенню, правда? По-друге, що вони ще роблять? Вони будуть додатково певним чином дестабілізувати. Тобто уявіть собі, що коли у нас тут, власне, плюс і ефект, у нас все працює навпаки. Давайте розглянемо, що коли це у нас електронодонор. Електронодонор опиняється ближче до мінуса, це дестабілізуючий ефект. Тому мажорним продуктом, коли у нас буде орто і мета з електронодонором, навпаки буде орто. Але знову таки, такі субстрати будуть ще й мало активовані. Пара з донором те саме. Так, принципово дегідробензени можна генерувати з будь-чого. З нафталенів можна генерувати, з гетероциклічних похідних, така, бачите, аза-антернілова кислота, грубо кажучи, так, піридинова рядом. Хінолін, тобто все це і вся реакційна здатність, яка була у нас до того. Ось бачите, такий фактично дегідронафтален, він буде приєднувати протеон ЛДА. Дізопропіламід він буде приєднувати. А селективність бета, тому що історично великий він. А? Ну, в чому тут проблема? Давайте зараз дійдемо. Ну, це фактично азоантранілова кислота піридинова. Бачите, ось такий гарний у нас виходить дегідропіридин. Він, насправді, оцей утворюється нормально, а інший утворюється не дуже. Як дієн працює дуже ефективно, як дієнофіл працює дуже ефективно. А тут те саме з хінолином, теж утворився оцей такий містковий оксабіцикл, але при цьому ці оксабіцикли, вони схильні до відновлення і перетворення у відповідні ароматичні похідні. Це, до речі, ще один метод добудови бензену. Потужна потужність, як відомо. Так, окей. Принципово інший механізм. Це у нас буде мономолекулярне, неонорадикальне нуклеофільне заміщення. Тут, до речі, треба відчути одну першу особливість. В тому випадку ми в переважній більшості реакцій, таких твердолобих, брали там, конкретно взяти амід калію, наприклад, амід натрію. Тобто ми його синтезували, ми його виділили, ми його далі розчинили в аміачку. Тобто амід натрію в аміачку. Це буде така стандартна ходова основа. Тут ми будемо використовувати дещо інше. Ми будемо шматок натрію кидати в аміачок. Ми кидаємо шматок натрію в аміачок, у нас також утворюється амід натрію, правда? Літить там водень і так далі.
Але при цьому у нас електрони починають якісь з'являтися. І у нас з'являються оці так звані сольватовані електрони. Сольватовані електрони. Вони що роблять? Коли електрон приєднується до якоїсь електронейтральної частинки, у нас на першій стадії утворюється що? Аніон-радикал, абсолютно правильно. Як можна нормально зобразити, типу, утворення аніон-радикалу, не оце щось метафізичне, типу, в дужечках, а типу, якось в бензоновому ряду. Коли у нас реально приєднується електрон, то, наприклад, один центр у нас буде аніоном, тут буде пара, а цей центр буде радикальним. Якось так, для прикладу. Ми можемо локалізувати одну пару електронів на одній орбіталі, один якийсь радикальчик на іншій орбіталі. Окей. Далі, що, яка подальша доля, власне, у цих аніон-радикалів? Коли у нас утворюється аніон-радикал і є гарна відхідна група, вона прощається з молекулою. Вона залишається тільки радикал, який далі приєднує нуклеофіл, знову утворюється аніон-радикал, і цей утворений аніон-радикал скидує електрон на субстрат, сам перетворюючись у продукт, а при цьому вихідна сполука знову перетворюється в аніон-радикал. Це доволі гарно зображається отаким от, власне, колом. Це те саме, але в вигляді кола. Окей. Отже, що тут у нас є? Це часто використовується якийсь одноелектронний відновник. Переважно це шмат металу, натрій, калій кидається в аміачок. Утворюється амід, але утворюється оцей сольватований електрон. Також це можуть робити метали в різних низьких ступенях окиснення. Також це можуть робити, наприклад, при ОФ-опромінні. Ряд реакційної здатності нуклеофугів тут абсолютно лінійний. Це йод – найслабший зв'язок, відщеплюється найлегше. Це бром – менше, найменш активний, власне, це флуор. З переваг, на відміну від попереднього методу, тут все відбувається регіоселективно. І зверніть, будь ласка, увагу на одну дуже важливу особливість. Це все ще нуклеофільне заміщення в неактивованих субстратах. Ну, тобто, там немає ніяких додаткових електронних акцепторних груп. Якщо б ми взяли, зробили б оцю реакцію по ариновому механізму, у нас би відщеплювався йод, але куди б далі пхався по цей би феніл С? Та куди завгодно. Сюди, туди. Мало ефективно. Те саме стосується будь-якого перетворення. Тобто, цей аніон-радикальний метод говорить вам про те, що виключно все працює по місцю, де був нуклеофуг, туди вставляється нуклеофіл. З можливих варіантів. С-нуклеофіли, П-нуклеофіли, О-нуклеофіли, С-нуклеофіли. Тобто будь-що є придатним для таких перетворень. Там, кремній, германій, станом, до речі, там, здається, трохи далі будемо синтезувати станани. От, наприклад, там, арил, там, триметилстанан який-небудь. От. Використовувати це нуклеофіли для фактично такого це сполучення, це, зокрема, будуть піколіни. Піколіни у нас, от альфа, будь-які метилпіроліни називаються піколіном. Альфа, гамма, піколіни, вони найбільш акційноздатні, там от найбільш рухливі оці будуть ці аж протони. Вони легко депротонуються, легко алкілюються, легко конденсуються, і все з ними відбувається в великій кількості. Аніон, ацетонітрилу. Так, внутрішньомолекулярний валянт, де у нас фактично це нуклеофіл виступає хто? Еноляд. Так, ось, власне, карбонільна група, вона енолізується, вона виступає це нуклеофілом, ця молекула циклізується. І зверніть увагу, що ну, в переважній більшості цих перетворень, навіть незважаючи на якісь такі от умови типу опромінення, все відбувається доволі селективно і з високими виходами. От, добренько. Тобто, ведучі мови, порівнюючи нуклеофільне заміщення в неактивованих субстратах, ми можемо вже зробити висновки, що якщо у нас, наприклад, є такий ортобромоанізол, то роблячи нуклеофільне заміщення просто, коли ми взяли окремо синтезований амід, розчинили його в аміачку і проводимо ось так, то ми запускаємо ариновий механізм, і подальше нуклеофільне приєднання може відбутися, по-перше, ну так, ми тут кажемо, що у нас тут є акцептор за індуктивним ефектом, правда? Ми ж пам'ятаємо, що в
А в риновому механізмі мезомерний ефект ролі не грає. Тому фактично всі оті орієнтанти першого роду, найбільш активні, які у нас були в електрофільному заміщенні, феноли, аніліни і так далі, оксигени, нітрогени, ми про їх мезомерний ефект забуваємо, ми враховуємо просто, що вони індуктивні акцептори. То вони будуть направляти від себе, ну, повертаючись назад. Ви маєте тепер відчути велику різницю, що тут набір електронно-акцепторних груп значно збільшується. Електронно-донорними, ті, які проявляють тільки плюс індуктивний ефект, залишаються виключно алкільні групи. Але щоб вони якось принципово тут стабілізували, особливо десь тут, тобто, перше, що ви можете налаштовувати, регіоселективність. Так, це у нас буде наш мажорний продукт. Через те, що коли у вас приєднується амід, амід приєднується сюди, тут локалізується в цьому положенні мінус. Оскільки про метоксі групи ми забуваємо про її мезомерний ефект, ми пам'ятаємо виключно про її індуктивний ефект, то дійсно це буде стабілізуюча атака, тому що мінус опиняється в ортоположенні. Далі, оця реакція, власне. Чим вона відрізняється? Тут є шмат металу, який буде робити, давати вам оцей один сервотований електрон. Тоді запускається аніон-радикальний процес, і вона відбувається селективно по місці нуклеофуга. Наступний механізм доволі важливий – це есанорил. Substitution nucleophilic в ароматичному ряду. Тут ми будемо з вами вже вести мову про активовані субстрати. Вони тут будуть найбільш реакційно здатними. Активовані субстрати – це ті, які містять, ну, одну щонайменше, в ідеалі кілька, гарних електронно-акцепторних груп. Оті, фактично, акцептори за мезомерним індуктивним ефектом, які у нас були орієнтантом другого роду, тут будуть найкращими замісниками. Нітро, нітрозо, там всякі там нітрили, похідні карбонових кислот, сульфонати, сульфати, діазо сполуки, все це в цьому випадку нам дуже допомагає якраз таки. Якщо там, наприклад, це унеможливлювало там, наприклад, якусь реакцію Фріделя-Кравца, тут це навпаки робить можливим перетворення просто з якими звичайними нуклеофілами, і це запускає процес так званого арилювання. Можна було дуже часто почути, типу, от, реакція арилювання амінів. Якщо це не там Бухвальда-Хартвіга реакція, типу метал каталізовано. Тобто арилювання просто відбувається при дії якогось звичайного аміну без додаткового металу, то це буде в тому випадку, коли наші субстрати є активованими. Так, що тут є? Механізм полягає у першочерговому нуклеофільному приєднанні по центру інформаційно-психологічних спеціальних операцій ІПСО-центру. От. І у нас відбувається ІПСО-атака. Цей мінус, він у нас буде резонансно стабілізований по нашому 1-3-5, як ми з вами вже малювали. І остання стадія відщеплення, власне, відхідної групи вже відбувається доволі швидко. Доволі швидко. Тобто, знову-таки, наша перша проблема, яка тут є, це утворення нашого оцього сігма, ну, фактично, сігма-комплексу. Так. Що може бути нуклеофілами? Ряд нуклеофілів, насправді, доволі схожий на те, що ми бачили з вами в реакціях просто СН2 нуклеофільного заміщення. Щось конкретно негативно заряджене, очевидно, буде сильніше, ніж нейтральне. С-нуклеофіли тут будуть найкращими, аміни-нуклеофіли будуть найкращі. О-мінус, ОН-мінус краще, ніж, відповідно, вода та спирти, це найслабші нуклеофіли. Ну, тобто, все це вже вам доволі знайоме, це нуклеофільність, буквально такий же ряд, який у нас був в, ну, дуже подібно до того, що ми бачили в механізмах СН2. Нуклеофугами, опа, бачите, яка тут закономірність? Все абсолютно змінилося. Інвертована закономірність щодо гарних відхідних груп. Наприклад, найкращою відхідною групою в цьому випадку є, власне, флуор. Так, от ми вже на молекулярній біології цієї середи, власне, подякували Сенгеру, пам'ятаєте, який вперше встановив амінокислотну, зробив секвенування. Взяв білочок і, типу, по одній амінокислоті це почало встановлюватися.
Зокрема, це все завдяки такому чудовому реагенту, як дінітрофлуоробензен. Дінітрофлуоробензен. Ось ця штука дуже ефективно робить реакцію арелювання амінів. Зокрема, амінокислотних амінів ми вже очікуємо. Оця термінальна амінокислота, її N-кінець, вона фактично буде, я зараз так грубо кажучи напишу, NHRR. Так? Вона ж фактично буде робити нуклеофільну атаку сюди, мінус локалізується тепер NR2H+, мінус локалізується тут. Він стабілізується, а далі у нас флуор стає відхідною групою. Чому так? Чому флуор стає гарною відхідною групою? Тому що ця стадія швидка і все виключно полягає в утворенні якомога більш стабільної, ненуклеофільної основи. Флуоретаніон дуже стабільний аніон. Це і є рушійною силою. Утворення якогось стабільного, малореакційно здатного аніону. Тому тут, власне, зворотна закономірність. Йодид аніон, він же ж, ага, ну, він вже може сам по собі бути нуклеофілом. Тому і реакційна здатність, власне, арил-йодидів цієї реакції буде значно зменшена. От, перша стадія. Ну, от, так само, як от, уявіть собі, що це у нас був оцей от 2,4-денітрофлуоробензен. Це у нас наш амін. Перша стадія – це, власне, нуклеофільне приєднання амінів. Можна додавати якусь основу опціональну. Для чого? Для депротонування цього аміна. Ми перейшли, власне, тепер з інтермедіату з позитивним негативним зарядом тільки до інтермедіату з негативним зарядом, ну, а подальше у нас відбувається відщеплення нашої відхідної групи. Найкращий випадок, це, як ви вже зрозуміли, це наявність кількох електроноакцепторних груп в ортопараположеннях до відхідної групи. Це ключове. Що ми тут маємо? Давайте подивимося. От, власне, у нас є так званий пікрил-хлорид. Пікрил – це, власне, 2,4,6-3-нітро-хлоробензен. Він у нас буде утворювати... Перший механізм каже про те, що спочатку у нас є нуклеофіл, це у нас буде електрофілом фактично. У нас спочатку утворюється пі-комплекс, далі що? Відбувається одноелектронний перенос утворення аніону гідроксиду і аніон радикалу ароматичної сполуки, а далі, власне, ще один перенесення електрону і зв'яз і утворення сігма-комплексу. Це перший механізм. Власне, як у нас утворюється цей сігма-комплекс. Другий – це безпосередня нуклеофільна атака по місцю, де у нас є нуклеофуг. У нас відбувається утворення сігма-комплексу, також там ми малюємо резонансні структури, і цими резонансними структурами підтверджується що? Що у нас необхідна якраз таки наявність електроноакцепторних груп в орто- та параположеннях від відхідної. Чому? Тому що вони будуть стабілізувати локалізований в цих положеннях мінус. Так? Мінус буде стягуватися і будуть резонансні структури у нітрогруп. Так? Тому це, власне, і буде нашим стабілізуючим ефектом. Для прикладів. Онуклеофіли, там, алкоголяти спиртів, фенолати, просто аніліни навіть можуть, аніліни навіть, у них вистачає нуклеофільності для того, щоб прореагувати з тим самим пікрил-хлоридом. Так, дуже часто ви будете бачити просто реакції арелювання якихось там аліфатичних амінів, навіть якимось просто там ортонітрофлуоробензеном. Це нуклеофіли, С-нуклеофіли різноманітні. Це заміщення. А, тут помилочка, це трифлат. Тобто тут не вистачає ще, ну, оксигена з тої сторони, коротше. Нагадаю, то я потім виправлю. Оксиген з іншої сторони. Так, ну і про доведення цих комплексів. От, власне, Мейзенгеймером був цей так званий іпсокомплекс 1-1-7, коли у нас відбулася атака нуклеофілом по місцю, де у нас є нуклеофуг. Тут нуклеофугом виступатиме, власне, метоксигрупа.
І є ще один три Sigma Complex, Meta Complex Service. Це продукт кінетичного заміщення. Атака по вільному цьому мета-положенню від відхідної групи також принципово тут є можливо. Але як це кінетично утворений, він є термодинамічно нестійким, тому фактично при нагріваннях, навіть за кімнатною температурою, у нас переважно все ж таки буде утворюватися комплекс Мейзенгеймера, по типу, як ми бачили ось тут. Це все комплекси Мейзенгеймера, фактично. Продукти комплексу Мейзенгеймера. Так, в більшості випадків, у нас фактично лімітуючою стадією є перша оця нуклеофільна атака по карбону, який у нас містить гарну відхідну групу. Окей. Водночас, якщо ми так от тут пригадуємо якісь інші типи подібних перетворень, то це у нас стадія друга була лімітуюча, коли ми беремо, наприклад, якісь енолят-іони. Тобто малонові цитоостиви, там ціаноостиви, от на цьому етапі у нас якраз це буде лімітуючою стадією. От. Так, зворотна закономірність щодо цього ми загалом сказали, це через те, що ця стадія є швидкою, тому, власне, все полягає виключно в утворенні стабільного протеїону. Що нам це ще може сказати? І навіщо нам взагалі оці всі комплекси якісь такі замисловаті? Давайте подивимося. Наприклад, перетворень, коли у нас відбувалося утворення стабільних сігма-комплексів. Так? Тобто у нас відбувалася нуклеофільна атака, у нас утворюються стабільні сігма-комплекси, коли у нас є там дві або три електрон-акцепторні групи. Окей. Вони стабільні, їх там навіть можна там, якось там спектрально подивитися. Це вже як можна вважати такі навіть як проміжні сполуки. Вони реально є доволі стабільні. Для того, щоб їх потім перетворити в якісь продукти перетворень, нам треба що зробити таке неприємне? Ми нуклеофілом видавлюємо, по факту ж, інший нуклеофіл, правда? Тут ми використали нуклеофіл, якийсь там етилат, якийсь там енолят, там стана, ну, типу. Що нам треба зробити неприємно на цій стадії, щоб, власне, перейти до продукту? Нам треба відщепити гідрид-іон, правда? Гідрид-іон дуже-дуже сильна основа, дуже неприємна. Тому для того, щоб перетворити ось такі сігма-комплекси, які є стабільними солями, нам треба використати окисники. Треба доокиснити, щоб відщепити той гідрид-іон. Минулого разу розглянули, починали точніше розглядати реакції нуклеофільного заміщення в ароматичному ряду. Чим воно принципово відрізняється від реакції нуклеофільного заміщення в аліфатиці? Хто що скаже? Ну, от у нас там в аліфатичному ряду були реакції СН2, СН1. Чим принципова реакція нуклеофільного заміщення відрізняється в ароматичному ряду від аліфатичного ряду? Які ідеї у кого? Ну, очевидно, перше це, власне, гібридизація атома, біля якого відбувається, власне, нуклеофільне заміщення, як не дивно. Через це там будуть принципово різні механізми, так? Тому що, якщо ми говорили про СН2, то ми мали справу з тим, що у нас є якийсь там первинний атом карбону, так, з гарною відхідною групою, і нуклеофіл робить заміщення цієї гарної групи. Якщо це третинний карбон, то все відбувалося через карбокатіонний механізм. Тут принципово ми з вами теж будемо розглядати якісь подібні речі, тобто ми будемо казати, а чи можливо у нас реакція фактично в мономолекулярному варіанті, тобто щось типу, ну, СН1, тільки СН-арил-1, тобто мономолекулярний якийсь механізм для ароматики і бімолекулярний механізм для ароматики. Окей, що ще можна сказати, власне, про субстрати? Які у нас вимоги до субстратів, де ми хочемо провести реакцію нуклеофільного заміщення в ароматичному ряду? Ну, насправді, давайте зараз тепер думати, розглядати. Ну, якщо ми просто намалюємо от бензен, просто бензен сам по собі. Що ми маємо йому напхати цьому бензену, щоб ми могли провести реакцію нуклеофільного заміщення? Ну, давайте для початку так. Тобто ми хочемо зробити з цього бензена. Давайте навіть візьму, позначу якось, щоб гарненько було. Ладно, хай тут буде.
Тобто в нас є якийсь нуклеофіл, я хочу зробити нуклеофільне заміщення. Перша вимога яка для субстрату? Що вона все ж таки має бути гарна відхідна група, правда? Оце от перша вимога. Чому? Тому що заміщувати гідрид іон – це неблагородна справа. Дуже сильна основа. Якщо вона все ж таки є гарна відхідна група, давайте навіть її позначимо як телевізор, то це вже значно краще. Так, ми фактично одним нуклеофілом заміщуємо інший нуклеофіл. Сильніша основа витісняє слабшу основу. Ну, от ті всі правила, фактично, які ми використовували для СН2 реакції, зокрема, вони тут будуть у нас. Окей. Прозвучало твердження щодо наявності якоїсь електронно-акцепторної групи. Це обов'язкова вимога, не обов'язкова вимога. О, залежить від механізму, абсолютно правильно. Тобто, очевидно, що ми зараз будемо робити. У нас нуклеофільне заміщення. Нуклеофіл – це частинка електронно збагачена. Тобто, чим більш електронно збіднений буде ароматичний фрагмент, тим краще буде нуклеофільне заміщення, тим легше воно буде відбуватися, правда? Ну, тобто, очевидно, що наявність електронно-акцепторних груп, ну, наприклад, в цьому положенні і в якому ще положенні? В ортоположенні, правда? У нас сприятиме проходженню реакції нуклеофільного заміщення. Чому так? Ну, власне, візьмемо той самий, ту саму молекулу Сенгера, динітрофлуоробензен. І просто навіть її можна промалювати резонансною структурою і зрозуміти, власне, чому цей атом флуору у нас буде доволі гарною відхідною групою, правда? Чому? Ну, тому що навіть візьмемо, намалюємо якусь резонансну структуру, ну, давайте поки що нехай буде ось такого типу. Правда ж? Не збрехав я вам про вплив нітрогрупи на цей ароматичний фрагмент? Ну, здається, не збрехав. Чим він буде стабілізуватися цей плюс? Ну, очевидно, там флуором. Так. Але при цьому ми тут вже бачимо, що є резонансна структура, яка нам каже про те, що, ну, напевно, це якось нуклеофільне заміщення буде активоване. І воно буде у нас протікати, і це у нас буде класичний механізм СН-арил. Окей. Але ж ми сказали, що це не обов'язкова вимога до субстрату, яка у нас є, правда? У нас є і неактивовані субстрати, і вони можуть у нас реагувати по механізму якому? Ариновому. Так, абсолютно правильно. Тобто у нас фактично є також гарна відхідна група і має бути хоча б одне незаміщене ортоположення. Це обов'язкова вимога до цієї реакції. Якщо у нас таке є, то якась сильна основа, наприклад, так, ну там, починаючи від LDA, щось дуже-дуже-дуже високоосновне. Воно може робити ортодепротонування, так. І таким чином у нас буде утворюватися хто? Давайте не сюди намалюємо, давайте краще намалюємо. Куди? Давайте намалюємо навіть якось ось так, нехай буде. Отак буде ще краще. Знаєте чому? Тому що ми одразу позбавимося від відхідної групи. І от такими стрілочками ми одразу позбавляємося від відхідної групи. Таким чином ми перейшли до утворення дегідробензену. Як ми його можемо ще? Пам'ятаєте методи синтезу дегідробензену? Окремо. А? Ну, ми по факту можемо використовувати якісь молекули для генерування дегідробензену, які містять дуже гарні відхідні групи. Найкращі відхідні групи – це якісь просто молекули газу, правда? Які собі буде там доволі швидко покидати реакційну суміш. Що для цього можна використовувати? Який газ візьмемо? СО2. СО2. Давайте для початку СО2. Нехай у нас буде така пероксифталова штучка, правда? Дві молекули СО2. Що ще можна використовувати? Отаке щось було, мені здається. Ще що?
антранілова кислота. Її діазотування, ми про нього сьогодні будемо говорити. З антранілової кислоти ми можемо генерувати фактично таку діазонієву сіль N2+, а тут буде O-. От з антранілової кислоти ми бачимо, що тут молекула дійсно азоту і молекула CO2. N-амінобензотріазол. Дві молекули азоту. Все це діло у нас забезпечує утворення дегідробензену. Так? В чому фішка дегідробензену? Так, це дійсно ароматична, дуже активна сполука, і активність виключно через те, що цей потрійний зв'язок, який взагалі-то хоче бути лінієризованим, він не може бути лінієризованим ніяк внаслідок порушення жорсткості геометрії, значної жорсткості геометрії. Правда? Тому, власне, дегідробензен в усьому бачить, що нуклеофіл. У водичці, у спирті, в амінчику, там, в хлорчику, в чому завгодно, він бачить нуклеофіл. Він дуже схильний тепер до реакції циклу переєднання, тобто побачить який-небудь дієнофіл, вже, точніше дієн, він сам реагує як дієнофіл, тобто як реакційноздатний алкен. От, він нас буде реагувати. Окей. Так, це принципово другий механізм, який у нас буде. Що у нас подальше відбувається там нуклеофільна атака в... по одному з цих положень. А нагадайте про електронний вплив в цьому випадку. Ну от є у нас якісь замісники. Давайте приєднаємо нуклеофіл. Поки що просто приєднаємо нуклеофіл. У нас є мінус, правда? Коли ми приєднуємо нуклеофіл до дегідробензену, кудись нуклеофіл, кудись мінус. Ну, тобто пару електронів ми зміщуємо, фактично. Ось на цей атом карбону. Давайте вже подивимося. Ми пригадуємо, що електронний ефект замісників в ариновому механізму принципово нам важливий, який індуктивний чи мезомерний. Індуктивний, тільки індуктивний. Тому фактично все, що буде стабілізувати цей негативний заряд за індуктивним ефектом, буде сприяти цьому. В яких положеннях це буде фактично найкраще? Ну, чим ближче до цього мінуса електронно-акцепторна група, тим буде краще, правда? І при цьому що? Тут варто звернути увагу, що, наприклад, ті самі там алкокси групи, аміногрупи сприймаються виключно їх мінус-індуктивний ефект, а не плюс-мезомерний. Тому переважно все у нас в цьому випадку стає по типу електронних акцепторів. Окей. Щодо відхідних груп, які найкращі відхідні групи в цьому і в цьому випадку? В активованому механізмі і в неактивованому. Так. В неактивованому найкращі відхідні групи бром, йод, далі там вже будуть фактично. Хто? Сульфонати там різні. Далі буде хлор. Ну і найгірше буде фтор. В активованому механізму навпаки. Навпаки, по стабільності, так, по стабільності відповідних аніонів. І тільки далі вже у нас буде відповідно там хлор, йод і так далі. Окей. Який ще один механізм у нас є? Для неактивованих субстратів. Аніон радикалів. Так, давайте пропишемо їх. Це у нас механізм. Ой, господи, боже мій. СН-арил. СН-арил. Це механізм ариновий. Останній тип для неактивованих субстратів – це аніон-радикальний механізм. Нехай буде тут. Чим принципово він відрізняється? Ну, у нас дійсно там є якесь фактично джерело електрону. У нас є. У нас утворюється аніон радикал. Тобто, наприклад, якщо в цьому механізмі там ариновому нам треба було брати, наприклад, якийсь там амід натрію, грубо кажучи.
то в цьому випадку нам треба брати натрій в ам'ячку. Воно буде робити амід натрію, очевидно теж. Але також воно буде робити так званий сольватований електрон. Електрон в сольватній оболонці ам'ячку, таке яскраво синє. Там запускається аніон-радикальний механізм, абсолютно правильно. Тобто десь ми локалізуємо аніон, десь локалізуємо радикал. Радикальний центр. Таким чином у нас відбувається вже подальше нуклеофільне заміщення. На відміну від цього випадку, де у нас є проблема з регіоселективністю, там її немає. Там її немає. Окей, давайте підсумуємо, все сказане. Так, про механізм аринової поговорили, про докази аринового механізму пригадуємо, що є воно. Проблему з регіоселективністю також проговорили. І методи вирішення цієї проблеми з регіоселективністю також проговорили. А, от так, ще забули, власне, про цю чудову молекулу, точно. Я про неї думав, я про неї забув. Триметилсилів, трифлат. Так, окей. Про будову дегідробензену зрозуміло. Про вплив електронно-акцепторних груп також зрозуміло, що якщо у нас електронно-акцептори знаходяться в ортоположенні і в метаположенні, то нуклеофільне заміщення відбувається мета. Якщо в пара, то суміш пара плюс мета, пара трохи більше. Так, окей. Про аніон радикальний. Так, утворюється аніон радикал, якщо це все якось розписувати, пам'ятайте, що ми десь локалізуємо аніонний центр, десь локалізуємо радикальний центр. Утворюється далі фенілрадикал, який далі доволі швидко реагує з нуклеофілом. Щодо реакційної здатності нуклеофугів, тут ряд принципово дуже схожий на цей ряд. Тобто йод, бром, хлор, фтор. Якось так. В цьому кратному випадку це буде ось так. З переваг аніон-радикального це те, що ми можемо використовувати абсолютно будь-які нуклеофіли, при цьому регіоселективно заміщувати просто гарну відхідну групу. Дивіться, от навіть приклад того, як розрізняються флуор і йод. Тобто настільки у них велика принципова різниця у реакційній здатності, що дане перетворення виключно відбувається по найбільш реакційно здатній і гарній відхідній групі по йоду. І не чіпає флуор. С-нуклеофіли, П-нуклеофіли, О-нуклеофіли, точніше С-нуклеофіли, С-нуклеофіли. Ну, ви всі пам'ятають, що еноляти – це С-нуклеофіли, правда? Ну, тому що це ж у нас по факту енолят, і він, це така як формальна виходить реакція, це це сполучення. Окей. Тому це принципово велика різниця того, і це обов'язково буде в контрольній роботі, це те, як ми можемо з одного і того самого ізомера принципово отримати дві різні сполуки за допомогою використовуючи просто два різні механізми. Знову таки нагадую, що просто у цьому ариновому механізму так, у нас виключно вплив має індуктивний ефект оцієї алкоксі групи, тому вона буде метаорієнтантом. Її плюс мезомерний ефект, він не враховується, тому що ариновий механізм оце у нас якраз лімітуюча стадія, а ця стадія вона занадто швидка. Щоб вплив якоїсь там мезомерний вплив цієї метокси групи був? Ні, такого немає. Окей. Ну і СН-арил. СН-арил. Щодо його механізму, щодо перетікання оцієї реакції. Тобто це у нас буде вже нуклеофільне заміщення активованих похідних. Ряд реакційної здатності нуклеофугів, нуклеофілів дуже подібний до того, що ми бачили в СН-2 механізмі. Нуклеофуги, дещо у нас інвертована послідовність. Чому? Тому що це говорить про дещо відносно стійкість наших аніонів, які утворюються, і про механізм даного процесу. Тому що, по факту, перша стадія, та, коли у нас відбувається іпсоатака по місцю, де у нас є гарна відхідна група, так, вона є фактично у нас рівноважною, дане перетворення. Можна опціонально використовувати основу, якщо це у нас відбувається арилювання амінів, для того, щоб депротонувати оцей, власне, екватернізований амін. Ну і далі переходити до продуктів. Основи, вони знову-таки, вони не каталізують першу стадію. Основи виключно допомагають у нас на етапі депротонування, тобто на стадії оцієї от К2.
Про комплекси двох типів. У нас є комплекси, так звані сігма-комплекси Мейзенгеймера, так. Це коли у нас відбувається нуклеофільне приєднання безпосередньо по місту, де у нас є гарна відхідна група. Чим більше електронно-акцепторних груп в цьому механізму, тим більше резонансних форм, тим більше стабілізовані будуть ці сігма-комплекси Мейзенгеймера, і тим краще у нас утворюється відповідний продукт. Щодо підходів. Загалом ця реакція можна просто дуже часто побачити в літературі. Це буде реакція арелювання чогось. Арелювання – це буквально введення арильного замісничка в якийсь амін. Тобто ви будете бачити в літературі там, ну нехай буде там піперидин який-небудь, або навіть анілін. Так, то якщо у вас є якийсь активований субстрат, тобто який містить гарну відхідну групу флуоробензен, навіть нітробензен, хлоробензен, який містить одну, в ідеалі дві, ще краще три нітрогрупи, так, це буде доволі гарна реакція тоді арелювання, яка відбувається доволі ефективно навіть за кімнатною температурою. Тобто, бачите, навіть можливе арелювання анілінів, навіть за кімнатною температурою, але це вимагає використання чого дуже-дуже активованого субстрату, тобто, що там було три нітрогрупи. Якщо, наприклад, ми говоримо про онуклеофіли, то одна нітрогрупа – це доволі високі температури, дві нітрогрупи – це вже значно нижчі температури. Три нітрогрупи – це буде відбуватися за температуру, навіть за охолодження, арелювання відповідного атома оксигену. Окей. Тут так само можемо використовувати, як ми бачили, що рад нуклеофільності у нас тут чітко визначений, тому ми можемо використовувати і інші нуклеофіли, зокрема, це нуклеофіли. Так, всі оці фактично металенактивні сполуки, депротоновані, вони виступають доволі гарними це нуклеофілами, і тому ми також можемо вводити в цю метилонову ланочку. От в минулому семестрі ми вчилися фактично її алкілювати, ми конденсували щось по ній, правда? По цій метилоновій ланочці. Зараз ми фактично вчимося вводити туди арильні заміснички. От, якось так. От знову не виправив. Треба одного дня все ж таки це зробити буде. Це оксиген біля, між фенілом і сульфуром. Це трифлат у нас буде. Так, принципово ми зараз оце говорили і от на цьому етапі про комплекси Мейзенгеймера, які є фактично термодинамічно найбільш стійкими. Але при цьому у нас є так звані ще 1-3 сігма-комплекси сервіса. Ми про них будемо говорити от буквально зовсім-зовсім скоро і про деякі механізми, де все ж таки вони у нас фігурують певним чином. Навіщо нам це все? Так, про відносно нуклеофільну здатність говорили, про комплекси Мейзенгеймера. Вони можуть утворюватися навіть коли у нас немає якоїсь гарної відхідної групи. А пам'ятаєте, коли я на початку запитав вас, що обов'язково нам треба, щоб тут була гарна відхідна група, як не дивно, ні. Ми можемо просто використовувати ароматичний субстрат, так, де у нас є що? Ну, нехай там дві електронно-акцепторні групи в метаположенні одна відносно одної. Найчастіше це будуть фактично якісь нітрогрупи, тому що ми з вами вже навчилися метанітрувати будь-яку ароматичну сполуку. Так, там, тому це буде найбільш поширений хемотип, так би мовити. Нуклеофіли навіть без відхідної групи все одно будуть робити комплекси Мейзенгеймера, комплекси іпсоатаки. Питання буде полягати виключно в тому, що на відміну від ось цього випадку, де у нас була гарна відхідна група, тут гарної відхідної групи немає, тому що нам, наша проблема полягає в тому, що нам треба відщепити гідрид-іон, правда? Але для цього ми можемо, так би мовити, домовитися з природою і використовувати реакцію до окиснення, так, наприклад, там, гексаціанофератом, трихвалентний фером, там, якийсь бром, все це є придатним для доокиснення і так далі. Але ж все ж таки, де у нас фігурує, принципово може фігурувати, якась реакція, де у нас можуть утворюватися оті кінетично контрольовані комплекси сервіса. Давайте зараз цю реакцію перемалюємо. Тобто електрон або якесь освітлення, то це у нас тоді буде аніон-радикальний механізм, реакція реатракційної здатності плюс-мінус такий же самий, тут нехай буде NH2, йод більше за бром, більше за хлор, більше за фтор. І це у нас буде SRN1.
Давайте тепер поговоримо, де у нас можливе утворення якогось іншого продукту. Це у нас буде так зване перегрупування Ріхтера. Давайте почну звідси. Перегрупування Ріхтера. Доволі несподіване перетворення, яке полягає в тому, що ми використовуємо, ну нехай буде у нас ось така сполука. Бром NO2. Як нуклеофіл в цьому випадку використовується цианід калію, наприклад. Як ви думаєте, що буде відбуватися в цьому випадку? Який продукт буде утворюватися? Ми ж тут говорили, балакали, що там нітрогрупа гарно відхідна, ціаніт. Але при цьому, що у нас за субстрат такий особливий? Він не те, щоб як дуже активованим, правда? Тобто ми хотіли б замістити якось оцей бром, але при цьому у нас нітрогрупа виявляється кращою відхідною. Ну, якось тут вже виникає такий дисонанс, що ми будемо заміщувати, якось не надто зрозуміло, тому що, здається, якщо ми будемо заміщувати бром, то у нас залишається активована похідна. Якщо будемо заміщувати NO2, то як у нас тоді утвориться нормальний комплекс там Мейзенгеймера чи там сервіси і так далі. Продукт максимально несподіваний, одразу кажу. Метабромобензойна кислота. Ну, тому, власне, воно і перегрупування. Зараз будемо думати, що там сталося. Метабромобензойна кислота. Ну, давайте вже зробимо якісь припущення, власне. Що, де? Звідки карбон? З нітрилу карбон. Для цього давайте ще візьмемо, розпишемо все ж таки нашу NO2 групку якось. Ось так. Ну і перша стадія дійсно у нас буде полягати в тому, що у нас буде відбуватися якась атака в ортоположення від нітрогрупи. Так, давайте це зробимо. Давайте це зробимо. Так, тут не буде поспішати. Бром мінус плюс. Утворюємо CN, утворюємо H, кудись треба запхати мінус, куди? Ну, фактично сюди, правда? Нормально утворюється? Нормально утворюється. Далі, як ви думаєте, що буде відбуватися? Можемо навіть зараз ці мінуси закинути на нітроген, тобто його перекинути на цей зв'язок і от сюди на цей оксиген, правда? Можемо ж так зробити? Згодні? Ну і одразу намалюємо відповідну резонансну структуру. О, мінус, N плюс. Мінус, мінус. Так, як ви думаєте, що далі може відбуватися? Таке от, питання філософського характеру, дивіться. Ну, з карбоном ми розібралися, що оцей карбон, який є ось тут, оцей от з ціаніду, він буде ось тут, правда? Ось цей карбон в бензойній кислоті. Чому цьому карбону не вистачає? І чого у нього більше немає? У нього більше немає нітрогенів, а у нього є оксигени, правда? Нітрил сам по собі. Там карбон має які характеристики? Давайте навіть дещо краще понамалюю ось так. А? Карбон в нітрилах, він електрофільний, правда? Він дуже електрофільний. Карбон зв'язаний з нітрогеном, у нітрогена електронегативність 3,0, більше, ніж у карбона, тому карбон дельта плюс. Як ви думаєте, що далі буде відбуватися? Абсолютно правильно. Оксиген нітрогрупи буде нуклеофільно атакувати оцей от електрофільний карбон. Пара зміщується сюди, як наслідок. Бром. NO мінус, далі малюємо О, карбон, тут зв'язочок утворився, тому все. Так, маємо що? N мінус,
H, правда? Ось таку якусь структурку. Що забули? Плюс на нітрогені. Так, здається, все правильно. Що далі буде відбуватися? Ну, а з такого прям дуже очевидного, це те, що КЦН у нас в якомусь там МНХ буде навіть протонному розчиннику, тому у нас доволі швидко буде з протонного розчинника відбуватися протонування цього нітрогену. З вашого дозволу малювати не буду. Пара там на HB плюс який-небудь, так? Давайте подивимось на цю структуру, на оцей от протон. Він точно є дуже рухливим, правда? Ну, тобто у нього є поряд позитивний заряд, поряд тут, власне, теж велика кількість електронегативних елементів. Тому, як не дивно, цей протон може зніматися навіть такою відносно, зриватися навіть відносно такою слабенькою основою, як ще один еквівалент ціаніду. Ну, от, власне, там тоді утворюється HCN. HCN буде якраз таки доволі ефективно протонувати отой імінієвий нітроген, який був там до цього. Ми зриваємо цей протон. Що ми далі з ним робимо? Ми зриваємо сюди, давайте зароматизуємо молекулу. От тому, власне, воно і ефективно зривається. Воно дуже хоче зароматизуватися. І оцю пару ми перемістимо на нітроген. Чудово. Ми тепер переходимо знову до нормального собі бензенової структури. Так, оксиген, NH, тут вже нічого нема, О, мінус. Правда? Ну, схоже на правду. Які далі у кого ідеї? Ну, нам треба, щоб оцей карбон, він якось позбувся чого? Нітрогену, правда? Можливо, давайте зараз це якось намагатися зробити. Що для цього ми можемо зробити зараз з утвореним таким от із оксазоліном? Ми можемо порвати оцей зв'язочок якось. Який порвемо? Ось цей зв'язочок якось порвемо. Чому він може рватися? Тому що може рватися. Так, малюємо. Бром. Утворюємо нітрозу похідну. НО, подвійний зв'язочок. Тут перевертаємо О, оцей оксиген зверху. Тут залишається NH мінус. Як вам таке? Нормально? Тепер перециклізовуємо по цьому електрофільному нітрогену. Що ми зараз зробили? Ми фактично зробили перециклізацію. Доволі поширене явище для таких сполук, тому що давайте зараз проаналізуємо. Це вже така, знаєте, як трошечки вступ до гетероциклічної хімії. Що у нас зараз сталося? Бачите, у вас був нітроген екзоциклічним, оксиген ендоциклічним. Воно перевернулося. У нас замість фактично похідної такої імінно-ізоксазолінону, так, у нас утворився хто? Бензопіразолон такий. Оце піразолон, бензоаналог його, грубо кажучи. Воно називається індазол, такий гетероцикл сам по собі. Ну, але про це трошки пізніше. Це з двома нітрогенами. Типу бензопіразол називається індазол. Окей, ми зробили отаку перециклізацію. Що нам ще треба зробити? Пам'ятаємо, що цей карбон, він вже містить, слава Богу, один оксиген. Ми йому зробили один оксиген. Йому треба ще один оксиген. Ну, насправді так, десь у нас починає на цьому етапі приходити OH. Давайте сюди продовжимо, в цю сторону. Що ми ще можемо зробити з цією молекулою?
Ми якось можемо водичку відвалити, наприклад. Можемо? Ну, фактично, перейти до цієї молекули. Бром, Н. До ось такої молекули. Нам треба якось перейти. Що ми для цього можемо зробити? Запротонувати його. Вона ж утворюється HCN, правда? У нас утворюється HCN. Він може запротонувати оцей оксиген. Один раз. А може два рази, правда? У нас тут з горем пополам залишається ще якась там частково та пара електронів. Так вона бере участь, власне, в резонансній стабілізації карбонілом. Це є велика проблема, але принципово ми можемо зробити і ось так. Все ж таки. І так, то таким чином ми переходимо до відповідної протонованої форми. Так. А далі вона у нас буде депротонуватися, ну, наприклад, оцим ціанітаніоном, який є. Окей. Перейшли до такої сполучки. Далі. Далі там прозвучала правильна думка, що десь має на цьому етапі вже починати з'являтися якийсь, наприклад, OH-. Куди буде атакувати OH-? Оце є електрофільний карбон. Оце електрофільний карбон. Так, у нас утворюється тетраедричний інтермедіат. OH. О, мінус, нітроген, нітроген. І далі що нам залишається з цією молекулою зробити? Утворити ось це. Утворити ось це, щоб відщепити так само, як ми робили ось тут, ось тут, ось тут. Відщепити молекулу азоту молекулярного, N2. І таким чином, через утворення відповідного бензоату, перейти до утворення бензойної кислоти. Оце якраз приклад того, де у нас утворюється оцей 1,3 сігма-комплекс сервіса. Тобто оцей продукт кінетичного заміщення, кінозаміщення. Це ще не все, що у нас є по перегрупуванню. У нас є ще більш прикольний тип перегрупування – перегрупування Смайлза. Що там є? У нас, по факту, ароматичний фрагмент міститиме, ну, грубо кажучи, бінуклеофіл. У нас є такі штучки, як амбідентні нуклеофіли. От зверніть увагу, власне, на оцю сполуку. У неї є X, Y, тут якийсь там зв'язочок полуторний, це означає, що там може бути одинарний, подвійний, так. Перелічені X і Y, і давайте, власне, подивимося, що в результаті цього процесу у нас є. Грубо кажучи, бензен був зв'язаний з ігреком, але там, наприклад, на цьому іксі може бути пара електронів. Вона може бути на оксигені, нітрогені, сульфурі очевидна. У випадку карбонів, що це може бути? Відповідні депротоновані форми. Так. Отже, давайте подивимося на випадок ось такого, власне, сульфону, діарилсульфону, який при цьому містить що? Ортометильні групи. Ці ортометильні групи, вони є активованими. Ми казали, так, що будь-яка алільна система, бензильна система, все, що знаходиться поряд з кратним зв'язочком, ось тут, ось в цьому положенні фактично, воно у нас є активованим. Особливо, коли це стосується наявності ще якихось електронно-акцепторних груп. Тобто, якийсь булік зробить нам відповідний бензильний карбоніон, а далі смайлік з вайбера, власне, і утворення через, ну, у нас фактично утворення отут-отут карбоніону. І що у нас відбувається? Оцей карбоніон, він атакує в іпсоположення от сюди, біля цього атома сульфуру. А цей зв'язочок S з карбоном, він розривається. І у нас утворюється відповідний такий сульфінат літію. Це, до речі, одна з... Ладно, не буду хто це зараз казати. Те саме дуже часто можна побачити для випадку різних похідних амінокислот. Коли у нас є арильні естери, так, то у нас також може відбутися перегрупування Смайлза за рахунок депротонування цього атома нітрогену, і він далі буде робити оцю ципсоатаку, власне, в
біля зв'язку СО, і відбуватися перегрупування через отакі от знову оксазолінони. І сполучатися з більш нуклеофільним центром. Ну, рушійна сила цього процесу зазвичай це утворення більш енергетичних зв'язків. Тобто енергія зв'язку CN здається трошки більше, ніж енергія зв'язку CO. В цьому випадку енергія зв'язку CC трошечки більше, ніж там, енергія зв'язку CS. Тому все прямує в сторону більш сильних зв'язків. Ну, але дуже часто буває таке, що уявіть собі, що у вас був фактично якийсь там, ну тут колись був атом флору, а ви використали ось таку молекулу для цього процесу. І у вас була, наприклад, якась там ось така ароматична молекула. У вас знову є амбідентний нуклеофіл. Є атом сульфуру нуклеофільний, є атом нітрогену теж нуклеофільний, але не настільки нуклеофільний. І при цьому ви бачите, що у вас може відбуватися оце перегрупування Смайлса, тобто воно навіть існує в певній рівновазі. Що навіть коли у вас відбувається нуклеофільне заміщення на атом сульфуру, далі все одно цей нітроген може атакувати нуклеофільно через ІПСО, так, і перегруповуватися таким чином, тому принципово у нас можливо утворення двох різних продуктів. А знову таки, це може відбутися доволі селективно, але в певних визначених умовах. Навіть в минулому році була задача, де таке відбувалося. Тому знову таки, зверніть увагу, що коли ви бачите якийсь там абіндентний бінуклеофіл в контрольній роботі, це натяк на те, що там може відбутися перегрупування Смайлса на якомусь етапі. Вам підсказка буде надана. Окей. Отже, давайте тепер поговоримо про, власне, правила орієнтації, які у нас там є. Про правила орієнтації, які у нас є. Ми вже казали, що тут все принципово буде працювати в іншу сторону від того, як у нас було в реакціях електрофільного заміщення, правда? Тобто, якщо ті орієнтанти, які у нас були ортопарна орієнтантами в електрофільному заміщенні, вони навпаки будуть працювати в електрофільному заміщенні. Давайте подивимося. Тобто, якщо у нас є вже ось такий от пентафлуороанілін, так, то ортопари орієнтанти першого роду в електрофільному заміщенні навпаки направлятимуть в метаположення. Від цієї аміногрупи, яка у нас є в аніліні, ми будемо робити продукт його метазаміщення, і у нас буде відбуватися утворення ось такого саме анізолу. Флуор є кращим метаорієнтантом порівняно з протоном. Як це було доведено? Це було зроблено серією різних три та тетрафлуоробензенів. От, наприклад, 1, 2, 3, 5 тетрафлуоробензен, він нуклеофільно заміщує тільки от, по факту флуор в першому положенні. Чому? Тому що саме цей флуор, він опиняється в двох метаположеннях відносно інших флуорів. Цей загалом також, але тут менший вплив індуктивного ефекту цих флуорів стабілізуючий. Тому саме такий продукт у нас от спостерігається. От в цьому випадку у нас що? Цей флуор є активований цим метафлуором, але це також індуктивно допомагає, тому нуклеофільне заміщення відбувається виключно от цього другого флуора в 1, 2, 4, 3 флуоробензенів. Стеричний фактор, прям дуже важлива штучка. Ми не забуваємо, що в механізмі СНРЛ у нас доволі така є несподівана гарна відхідна група, просто нітрогрупа. Так? І подивимося на отакі от 2-3 динітротолуен. У нього селективно буде заміщуватися навіть звичайним якимось аміачком лише одна нітрогрупа, якого біса. Тому що саме ця нітрогрупа, вона опиняється між двома замісниками, які є, і вона вимушено виходить дещо з площини бензену. Ну, тобто стеричний вплив цієї метильної групи, цієї нітрогрупи, він дещо видавлює оцю от середню нітрогрупу з площиною бензену, і вона таким чином стає активованою. Це теж треба враховувати, що таке дуже часто у нас трапляється. Окей. Взагалом, що у нас ще є в СНРЛ-ному механізмі? Хто у нас, власне, буде якось там активувати і в яких умовах? Якщо у нас, давайте почнемо, власне, з низу цієї таблички. Тобто, якщо у вас є просто різні похідні карбонових кислот, сульфокислот, так, то вони за присутності групи НО2 в ортопароположеннях, вони можуть реагувати з доволі сильними нуклеофілами. Різні
Інші групи, так, там альдегіди, нітрили, трифлуорометил, різні сульфони, вони за присутності також нітрогрупи в ортопарположеннях також реагують з сильними нуклеофілами, але на відміну від цих груп за кімнатною температурою. Нітрозо-нітро, так, вони також сильними нуклеофілами, але при ще вищій температурі порівняно з оцими випадками. Катернізований нітроген і діазогрупа, ми про неї поговоримо трохи далі, вони реагуватимуть навіть з відносно слабкими нуклеофілами за кімнатною температурою. Окей, на цьому ще не все. Тобто ви зараз зрозуміли, що є принципово у нас три механізми. СН-арил, арин, аніон радикальний. Ну, це, грубо кажучи, як такий дуже дивний підтип СН-арилу, але нехай буде поки що тут. Четвертий тип нуклеофільного заміщення. Він також у нас буде характерний для субстратів, де у нас є гарна відхідна група. Точніше, вибачте. Це характерно для субстратів, які у нас будуть активовані для нуклеофільного заміщення. Тобто вони міститимуть якусь гарну електронно-акцепторну групу, але при цьому вони не міститимуть чого? Відхідної групи. Ми пам'ятаємо, що так принципово у нас можливо ЛГ, що це у нас буде H, але треба до окиснення. Правда? В цьому випадку ми будемо використовувати дещо прикольний метод того, як ми можемо не обманути природу, а домовитися з нею. Ми можемо використовувати якийсь прикольний нуклеофіл. Давайте візьмемо, от всі завжди кажуть, що найбільш прикольні нуклеофіли – це С-нуклеофіли, я з ними загалом згоден. Ми візьмемо якийсь прикольний С-нуклеофіл, вже напрошується якась металоактивна сполука, правда? Що у нас буде фактично якась сполука, яка міститиме там активовану метиленову ланочку, і при цьому вона міститиме гарну відхідну групу. Як ви думаєте, що буде відбуватися в цьому випадку? Так, електронно-акцепторна група нуклеофільне заміщення направляє в ортопараположення. Всі згодні? Так? Електрофільне. Йде по метаположенню, це орієнтант другого роду, нуклеофільна ортопара. Тому ми зараз будемо робити з цього всього діла якийсь аніон, так? І ми будемо робити продукти нуклеофільного заміщення ортопараположень. Тобто принципово у нас можливий випадочок, коли не поспішаємо, електронно-акцепторна група, і у нас буде відповідно продукт якогось ортозаміщення. Тут у нас буде мінус, тут і продукт парозаміщення. Тут у нас що? Нехай навіть мінус. Та так само напхаємо сюди, хай буде тут вже. Можливо, два такі варіанти. Далі, що, як ви думаєте? Є ідеї. Там не дарма, ми так підкреслювали постійно, це LG, правда? Ми не дарма підкреслювали це LG. Тому що в результаті, що цей продукт, що цей продукт, вони перетворюються в ароматичні похідні, які при цьому міститимуть ось такий замісничок. І ось такий замісничок. Побачили? Відчули, в чому тут фішка цієї реакції? У нас відхідна група знаходиться безпосередньо в нуклеофілі. У нас відхідна група знаходиться безпосередньо в нуклеофілі. Це так званий тип вікаріозного нуклеофільного заміщення. З оцим протоном? Дуже гарне питання. Він зривається основою. У вас вже ж є метиленова ланочка. Її треба, власне, утворити. Правда? У нас є ця метилена ланочка. Для того, щоб її депротонувати, треба використовувати якусь доволі сильну основу. Правда? Тобто у вас в реакційній суміші є доволі сильна основа.
ну, там LDA, якийсь там бульок, щось таке. Фактично ця основа, вона зриватиме оцей протон. Що далі відбувається? Цей зв'язочок переходить сюди, це відхідна група. Ну, в цьому випадку, можливо, буде дещо краще показати. Основа, вона зриває ось цей протон, цей зв'язочок сюди, це відхідна група. Правда? Це відхідна група. Це так зване вікаріозно-нуклеофільне заміщення. Вікаріозно-нуклеофільне заміщення. Це розробка так званого В'ячеслава Монкоши. Знаю його, до речі, особисто. Він працює в Варшаві, в Варшавському інституті органічної хімії. Класний дядько, дуже такий. Це по факту метод того, як ми можемо домовитися з природою і безпосередньо в нуклеофілі мати гарну відхідну групу. Що для цього, власне, може у нас використовуватися? Електронно-акцепторними групами в цій от, фактично, молекулі, де одночасно буде відхідна група, може бути, ну, всі похідні наших кислот, які є. Тобто це може бути різні сульфоксиди, сульфони, сульфонові кислоти, похідні всі альдегідів, кетонів, карбонових кислот, естери, аміди, нітрили, різні фосфонати. Тобто це все є придатним для введення через ось таку от метиленову ланочку цієї електронно-акцепторної групи різних функціоналізованих похідних. Оцими відхідними групами доволі гарно будуть у нас використовуватися різні, ну, по факту, хлоро-бромо похідні карбонільні сполук. Ви самі чудово розумієте, що вони є доволі синтетично доступними, тому що всі похідні там альдегідів, кетонів, вони ж по факту у нас доволі легко утворюються. Ну, навіть якщо взяти там якийсь, грубо кажучи, етилоацетат, то він через свою енольну форму буде бромуватися як електронно-донорний алкен, правда? Ну, ми ж можемо оновляти енольну форму? А воно буде доволі легко бромуватися. Дельта плюс, дельта мінус. Ну, як наслідок, у нас утворюється бромоацетат. І так буде працювати з будь-якою карбонільною сполукою. От бромоацетат можна використовувати як реагент для цієї реакції. Ну, для прикладу, нуклеофільне заміщення, по факту гідрид іону, але ж ви бачите, що ми як його підманули. Цей гідрид іон, ми його зробили схильним для протонування. От. Ну і давайте подивимося. Якщо у нас є одна нітрогрупа, так відбувається трошки неселективно, відбувається вортопара положення. Якщо у нас є три нітрогрупи, то воно відбувається настільки ефективно, це нуклеофільне заміщення, що воно відбувається за надлишку реагенту виключно по всім доступним положенням. Якось так. Окей. Ну і давайте тепер перейдемо до ще важливих типів реакцій, які у нас є. Так, я для цього, власне, треба щось вбити. Треба щось вбити. Давайте я вб'ю, воно, звісно, дуже гарно виглядає, перегрупування Ріхтера. Але мені здається, що це чудове місце для того, щоб у нас намалювати ще якесь перегрупування. А саме, так званий механізм Анрорк. А саме механізм Анрорк. Слідкуйте за пальцями. Скільки наразі у нас є механізмів? Один, два, три. Четвертий механізм вікаріозний. Важливий тип. Ладно, будемо продовжувати ось так, як тут було. Поки що чотири типи. П'ятий тип Анрорк. Доволі гарний механізм. Ми особливо будемо його бачити з вами, коли будемо говорити про азини. Про діазини, наприклад.
У нас є нехай буде 2 хлоропіримідини. У нас буде 2 хлоропіримідини. Ми візьмемо молекулку якусь таку незатійливу, типу аміачку. Я візьму і намалюю ось такий продукт. Ось такий продукт намалюю. Ви скажете, так, ну і що? Ну, типу, ну і що? Ну, буквально, ми ж з вами казали, що, наприклад, вже з вами казали, що піридин це буде представник електронно збіднених гетероциклів, правда? По 6 центрам розмазано 6 пі-електронів, але у нас наявний електронегативний елемент. Ця сполука, ну, по факту піридин, вона у нас буде доволі таки ізоелектронна по розподілу своєї електронної осі, дуже буде сильно нагадувати кого? Нітробензен. Тобто це стягує електронну гостину, це стягує електронну гостину. Воно буде реально доволі сильно нагадувати нітробензен. Нітробензен, ми знаємо, що куди у нього буде йти електрофільне заміщення. Сидиш, правда? Правда? В піридині буде те саме. Со скріпом, боляче. Спочатку через нітроген, але загалом якось там з горем пополам електрофільно там побромувати, якось там посульфувати, піридин можна спробувати. Ну, очевидно, що ми розраховуємо. Якщо у нас є нітрогрупа, так, і нехай у нас буде в цьому положенні якась відхідна групка, правда? Вона буде активована по СНРУ. Ну, у нас є електронний акцептор в ортоположенні до відхідної групи, правда? Так, дійсно, ортонітробензен – чудова сполука для проведення, наприклад, реакції арелювання. Піридин. Ви думаєте, що принципово щось у нас буде відрізнятися? Якщо у нас є, наприклад, там якісь 2 хлоропіридин, вуаля, він собі чудово грається в нуклеофільне заміщення. За отаким механізмом. Якщо я отаку сполуку зроблю, це буде класно? Вона буде веселіше йти реакція, наприклад, СНРУ? А? Вона буде йти веселіше реакція СНРУ? Якщо я візьму ось це, намалюю, тут буде веселіше йти реакція СНРУ? Ну так вуаля, це ж оця сполука. Ну тобто, перша думка була про те, що, ну, напевно, тут просто якось має бути СНРУ в цьому випадку. Ну і схоже все на те, що так воно і є. Але потім зробили такий веселий експеримент. Всі нітрогени, які були в пірамідині, вони були мічені. Ну, типу, якийсь там ізотоп специфічний. В результаті цієї реакції отримали наступне. Що у нас було переважна більшість, ну, грубо кажучи, там 80-85% оцієї сполуки. І тільки 15% сполуки. І тільки 15% сполуки, де обидва нітрогени, які були мічені і були в циклі, вони залишалися міченими. Ну, тобто тільки 15% оцієї молекули прореагували по механізму СНРУ. Ну, не забуваємо, це власне те, що ми казали, навіть коли вивчали типу СН1, СН2, що це певні гранічні випадки. Це чорне і біле. Дуже часто буває таке, що молекула якась реагує по змішаному механізму, трошки по СН1, трошки по СН2. Правда? Ну, тут принципово та сама логіка. Тобто у нас якась молекула може реагувати, ну, не тільки одним механізмом. Давайте подумаємо, що ж у нас сталося. Чому все ж таки у нас відбулася по факту викиду цього нітрогену назовні, а цей нітроген вставився в цикл. Він став ендоциклічним. А мічений нітроген став екзоциклічним.
Давайте, якісь пропозиції, ідеї, з чого ми будемо починати це перетворення. Ну, давайте зробимо щось подібне до того, як ми малювали оці всякі комплекси. Тільки ми зробимо не один-один атаку, як було у нас з утвореним комплексом мезенгеймерів. Так, а ми зробимо 1-3 атаку. По факту знову ми будемо гратися у комплекс сервіса. Ми візьмемо і наш NH2 напхаємо нехай от в це положення. З цим якось рідніше працювати. Давайте от просто візьмемо і зробимо поки що туди реакцію нуклеофільного приєднання. Хлор H3N плюс N мінус. Зробили реакцію нуклеофільного приєднання. Що далі може трапитися? Ну, цей NH3 дуже буде легко депретонуватися, наприклад, іншими еквівалентами VH2. Тому ми тут загалом візьмемо і напишемо NH2. Давайте навіть так зробимо. Які далі ідеї? Давайте так. Ми знаємо, що. Нехай все-таки оці зірочки тут будуть. Ми знаємо, що цей нітроген нам треба викинути назовні. А ось цей нітроген стане в цикл. Тобто нам, по факту, треба оцим нітрогеном якось буде зациклізувати молекули по цьому карбону. Так, мінус перекинути на зв'язок і розірвати. На який зв'язок? Типу на ось... На А? На оцей зв'язок. Це думка непогана, дійсно. Але у нас тоді виникає питання, що як прорвати оцей зв'язок. Він нас більше хвилює, насправді. Ну, те, що мінус може перекинутися туди, це загалом так непогано. Але треба якось порвати гарненько отовий зв'язочок. Що ми можемо з ним зробити? Для того, щоб це нам якось нормально зациклізувати цю молекулу, нам треба позбутися ще от від цього протона. Тобто нам треба від цього протона позбутися і від цього зв'язочка. Давайте думати, як ми це можемо зробити. Мінус туди. Мінус туди. Мені загалом подобається. Нехай так і зробимо. Мінус нехай буде сюди. На цей зв'язочок. Цей перекинемо сюди, цей перекинемо сюди. І от тепер ми можемо позбутися від цього аша, правда? Ну там, скинути цей зв'язок на щось, що є у нас у середовищі, наприклад. Якось так можемо спробувати зіграти. Тоді ми перейдемо до молекули ось такого типу. H2N, так, так, нітроген, хлор, нітроген, щось таке. Щось таке. Грубо, мені не подобається. Давайте думати ще. Ну, нам треба порвати цей зв'язок. Давайте думати. Якщо ми хочемо його порвати, ми можемо якось спробувати зміщувати сюди, але вже трохи не те. Тому давайте, власне, так не робити. Давайте подумаємо, як ми ще можемо зробити цей механізм гарненько. Які ідеї? Може, запротонуємо цей нітроген? Може, що утворився на 4+. Правда? А то позбудемося від зарядів. Запротонуємо цей нітроген.
Далі що ми можемо зробити? Є ідеї? Добре, давайте намалюю те, до чого ми хочемо прийти. Можливо, це комусь допоможе. Так. Ось до цього ми хочемо прийти. Що? То давайте це зробимо. Нарешті. Цю пару скидуємо на цей зв'язок, правда? Пару з цього зв'язка скидуємо на цей зв'язок. Це сюди нарешті, цей зв'язочок сюди. О! Вуаля, ми тепер перейшли до того, що нам треба. Так, зараз якось воно дуже таке кудлате стало. Давайте я його дещо... Дещо покращу це зображення, яке тут було. Так, у нас було NH, і ми скидували цю пару сюди. Отак. Хто там? Троє. Анрорк. Так, це сюди. Це сюди. О, тепер гарно. Що, щось не так? Угу. Бачу. Тобто оця стрілочка перша у нас виходить така проблемна, правда? Цей зв'язок ми порвали, цей зв'язок ми змістили, цей зв'язок ми змістили. Залишилася проблема виключно у цьому зв'язку. Тому що він тут у нас, його кратність збільшувалася. Ну... Що? А? Нітрогена не вистачає. Ага, бачу. Це те, до чого ми маємо прийти, як ми до нього приходимо. Можливо, якось так тоді спробуємо. Давайте знову це приб'ємо. Давайте виключно зробимо зараз те, що робили. Хлор, так. Тут у нас буде N-, тут у нас буде H і H2N. Так. Очевидно, що оця пара, вона спонукає розрив у цього зв'язка. Так. Локалізувати сюди і от робити якийсь діаніон якось грубовато. Якщо ми просто сюди запротонуємо, то ми майже там. Правда? Ви згодні? Якщо ми зараз зробимо ось так, як тут намальовано. H2N. N. NH, хлор, мінус. І от тепер, нарешті, ми переходимо до того, що нам треба було. Мінус сюди, сюди, сюди. Отак. О. А тепер все добре.
тепер ще краще. І нарешті ми перейшли сюди, куди нам треба було. Ура, змогли намалювати підхід до першого нашого інтермедіату. Далі, як ви думаєте, що трапляється далі? Чого в молекулі в реагуючій точно немає? Хлору. Нам треба тепер якось відвалити хлор. Ну ось така от, власне, якийсь хлор-імін. Це натяк на те, що це буде нітрил, правда? Давайте подумаємо, як ми можемо позбавитися від цього хлоріміна. Ну, для цього треба нітроген, ось цей, який є, його пару змістити сюди, а це у нас буде відхідна група, правда? О, клас! Як все легко пішло. Нітроген. NH+. І очевидно, що цей NH+, буде доволі легко допротонуватися аміачком. Або хлорчиком. І у нас утворюється, власне, ось такий тепер енамін, такий азанітрил. Далі. Ну, по факту, нам тепер вже натяк на те. Давайте, якщо у нас тут були мічені оці атоми, давайте, власне, зробимо і тут мічені атоми. І тут мічені атоми зробимо. Цей нітроген мічений, цей нітроген мічений, цей мічений, цей мічений. І тепер маємо справу цей мічений і ось цей мічений. Правда? Ми знаємо, що в продукті, який у нас утворюється, цей нітроген, він екзоциклічний. Тому нам по факту треба проатакувати оцим нітрогеном ось цей електрофільний карбон. Як ми це зробимо? В енамінах, чесно, цієї пари тут немає. Такої прям реакційно здатної. Маємо що зробити з цією молекулою якось. Ну чому? Чому там проблема в енамінах конкретно? Тому що ця пара, вона сильно зміщена сюди, сюди, ну і по факту аж до цього нітрогена. H2N, подвійний зв'язочок, так, N, мінус, мічений, карбон, нітроген, мічений. Правда? Плюс, тому що пару змістили. Ну, знову таки, у нас там є аміачок, там якісь основи, ми депротонували цей нітроген. Оцей нітроген, на відміну від цього нітрогена, у нього вже є здатність для нуклеофільної атаки по цьому електрофільному карбону. Вуаля, ми тепер знову робимо пірамідин. N мічений мінус, карбон чікібамбоні N мінус, NH, і що ще? Ось тут подвійний зв'язочок. О, клас. Оцей мічений і цей мічений. Чого у нас точно що не так? Це те, що цей карбон все ж таки плюс, цей мінус. Тепер у них відбувається прототропія. І помилився. NH, NH. Чик-чик, NH, тут у нас залишається мінус, цей мічений, цей мічений. Ви вже дуже близько, правда? Що нам ще залишається наостанок? У нас є аміачок, у нас там утворювався якийсь амоній катіон, це доволі легке протонування. Ось тут, наприклад, або, можливо, навіть ще краще зробити. Це оцей мінус, який був, ми його будемо скидувати на оцю... Так, а от звідси будемо скидувати на якусь протоновану форму будь-чого, що у нас там могло утворюватися. HB+, і я вас вітаю, ви перейшли до чого? До 2-амінопірамідину. 2-амінопірамідину. Ну от, на жаль, цей механізм треба вміти
розуміти хоча б. Для того, щоб його розуміти, треба запам'ятати перший ключовий інтермедіат, який у нас є. Ось цей. До цього, власне, хлор-імінієвої похідної. Точніше, хлор-імінієвої, вибачте. Для прикладу. Ну от так, дійсно. Бачите, коли у нас обидва нітрогени були вмічені екзоциклічні, в результуючому продукті безпосереднього продукта реакції СНРУ тільки 15%. Іншого 85%. Тобто у нас одночасно відбувається анрорк і механізм цього приєднання відщеплення, до речі, так. Він так і називається, я про це забув сказати. Приєднання, тому що утворюються комплекси Мейзенгеймера або комплекси сервіса, відщеплення, тому що відщеплюється гарна відхідна група. Тобто приєднання, елімінування, по факту. Оцей механізм – це навпаки, елімінування, приєднання. Так, ну, з доказів також, бачите, коли використовували, власне, амід і піперидину, так, то у нас залишилося виключно на етапі формування от цього такого, ну, подібного інтермедіату. З подібних похідних також у нас є перегрупування Дімро, та по факту це дещо подібне до наших останніх стадій, але в чому тут принципова різниця? Коли ми будемо говорити про різні похідні пірамідонів, так, то, наприклад, коли у нас був алкільований екзоциклічний нітроген, в результаті цього перегрупування при обробці основи вони будуть робити алкільований нітроген екзоциклічним. Тобто вони будуть алкільовану групу виставляти назовні для того, щоб формувати більш спряжену, більш ароматичну за своєю енергією похідну. Ну, такі механізми, вони реально є доволі поширеними. І давайте звернемо увагу на наступні приклади. Так, у нас дуже часто в хімії гетероциклів будуть відбуватися різні перегрупування, особливо ось такого типу. Коли ми будемо працювати з різними алкільованими азинами, алкільовані азини, то вони зазвичай будуть, оці алкільні групи, по типу як в Дімроті, в Анрорку, вони будуть виставлятися назовні, ці алкільовані групи. І при цьому, якщо у вас є поряд алкільна група, вона ставатиме частиною циклу. Тобто, по факту, це метод зменшення кількості атомів нітрогену в ароматичних похідних. Так, наприклад, різні піримідинієві солі будуть перегруповуватися в піридини, амінопіридини. Так, наприклад, у нас там N-алкіл піримідинієва сіль, ну, це така піколінієва сіль. Оце 2-метилпіридин, він називається 2-піколін. То воно буде перегруповуватися в що? В анілін. Тобто воно викидує цю N-алкільовану групу назовні. Для того, щоб робити просто більш ароматичні, більш спряжені похідні. Окей. Анрорк – це п'ятий механізм. Як ви думаєте, на цьому все? Приєднання, відщеплення, бімолекулярна реакція. Та, ну, така мономолекулярненька трошечки, ну, а це її проблеми. Ну, вікаріозне по факту подібне до цього, анрорк подібне до цього, СРН1 радикальна взагалі реакція. Про що ми не поговорили? Аніонні інтермедіати утворювали? Утворювали. Радикальні інтермедіати утворювали? Утворювали. Може, у нас є ще якийсь тип прикольний, коли ми можемо просто, наприклад, у нас є ароматична похідна рекомендація. У неї є якийсь прикольний замісник Х, нехай буде, у неї є Х. І якогось Х, цей Х відвалився так, щоб вибрати з собою пару електронів. Тобто у нас відбувся гетеролітичний розрив зв'язку. Цей Х відвалився з парою електронів. Як наслідок, що у нас утворюється? Фенілкарбокатіон. Живе чи не живе? Фенілкарбокатіон живий? А чому йому жити? Яка причина в нього для життя?
нього та вакантна P-орбіталь порожня, вона ортогональна до ароматичних установ. Він залишається ароматичним, але при цьому залишається високореакційно здатним, тому що у нього немає причин для стабілізації особливих. Оцей плюс, який тут стоїть, він не має резонансної стабілізації. Всі ж це бачать, так? Ви ж пам'ятаєте, як у нас в бензинах. Типу, їх замісники, вони лежать ортогонально до всього масиву наших гібридизованих P-орбіталок. Якщо відірвати якийсь зв'язок гетеролітично з цієї площини, то там утворюється просто вакантна P-орбіталька. Ароматичність, вона залишається. Але цей карбокатіонний центр, він нікуди не делокалізується. Це виключно проблема того карбону. Тому це фенільні карбокатіони, вони, ароматичні карбокатіони, вони виступають доволі таки реакційно здатними. І вони доволі швидко реагують з інфекцією. Важливо принципово ще один тип реакції. Це у нас буде мономолекулярна СН1 реакція. Очевидно, лімітуюча стадія – це перша, тому що не просто так якийсь Х захоче відвалюватися. Відвалюватися захоче, по факту, тільки нормально спостерігається. Це у випадку трифлатів з такого більш земного. І ми зараз будемо доволі багато говорити про діазогрупу. Тобто от солі діазоні, оцей нітроген, який ми викидували по факту тут, тут. І ось же, бачите, це ж воно ж. Оце єдиний, по факту, випадок, коли у нас можливо утворення цих аривних карбокатіонів. Далі вони з нуклеофілами вже доволі швидко будуть реагувати, але знову-таки тут цей механізм він реально є доволі лімітованим за кількістю прикладів і спостерігається доволі рідко. Так, по особливостям цього процесу. Так, дійсно було встановлено, що це саме мономолекулярна реакція. Там вона має лише перший порядок відносно діазонівої солі, яка розвалюється в арил карбокатіон, і далі, який доволі швидко реагує. Тобто ця реакція вона не залежить від концентрації нуклеофілів. З такого, власне, що ще, це там є певні ефекти циклічних замісників, коли отут от бензен є. І часткове утворення дегідробензену. Це також, власне, те, що може слугувати певним доказом можливості у цього, по факту, вже якого механізму. Раз, два, три, чотири, п'ять, шостого механізму. Як ви думаєте, на цьому все по механізмам? А? Слава Богу, залишилося. Я боявся, що не залишиться. Слава Богу. Є ще один окремий тип, сьомий. Це, власне, метал-каталізовані реакції. Котик. Давайте поговоримо про метал-каталізовані реакції, що у нас там є. На першій стадії у нас метал-каталіз, тобто є певний метал. У нас є галогенген. У нас є якийсь метал. Цей метал, він вклинюється безпосередньо у зв'язок С-галогену. Тобто у нас є зв'язок С-галоген, туди вклинюється метал. Вклинення цього металу, воно активує велику кількість можливих подальших процесів. Зокрема, там реакції Бухвальда, ми побачимо, реакції Гольдберга, класична реакція. Що тут по реакційній здатності? Наш типовий ряд реакційної здатності, який у нас спостерігався. Чому? Тому що йод активніше за хром, активніше за хлор, за фтор, тому що наш метал має вклинутися в зв'язок С-галоген. Чим менше енергія зв'язку С-галоген, тим легше туди вклинюється метал. Все дуже просто. Реакція Гольдберга класична, мідь каталізована реакція. По факту теж, грубо кажучи, арилювання аніліну. Так, є гарна відхідна група. Окей. Бухвальда класична реакція також в присутності міді арилювання чим амідами, тобто амідування.
арилювання амідів або амідування ароматичних похідних, тут в залежності під яким кутом на це подивитися. З такого, власне, ще, ну, давайте так, оцей Бухвальд, ви там будете десь через раз говорити про реакцію крос-сполучення, це, зокрема, реакція Бухвальда-Хартвіга, доволі важлива. От про неї буде, так би мовити, дещо пізніше. Це, так би мовити, вступ до того, що буде після написання контрольної роботи. Там є на себе відведена частина, але поки не буде такі істини. Власне, оці всі реакції, те, що каталізуються якимись важкими або відносно важкими металами, як, власне, мідь, от, то це вище відноситься реакція Хертлі, так, це у нас будуть різні металоактивні сполуки. По факту, це підвищення їх реакційної здатності, як нуклеофілів відносно якихось малоактивних субстратів. Ну і реакція Ульмана. Взагалі реакція Ульмана, вона доволі прикольна, тому що по факту вона є родоначальником всіх реакцій, це сполучення, як не дивно. Тобто з того пішли всі оці, власне, реакції Сузукі, Сенегашира, Хека, тобто вже паладі каталізовані процеси, а все було і надихалося, власне, на цій реакції Ульмана для синтезу різних біфенілів. Окей. Інші механізми. Є, окрім аніонорадикального мономолекулярного, СРН1, є ще СРН2, але не спостерігається надто-надто рідко. От, і немає навіть чітких доказів того, що саме він наявний. Ну, принципово є щось описано в літературі щодо іншого восьмого типу по факту нуклеофільного заміщення, я це запитувати не буду. З такого ще несподіваного реакція Бюхера. Ну, насправді, це може сплисти десь на іспиті, це той метод, як можна з нафтолу якось без болі якоїсь значної синтезувати, відповідно, цей нафтиламін. Це у нас альфа-нафтол, це у нас відповідний продукт. Що для цього тут є? Вони доволі прикольний механізм, він навіть підтверджений. От використання гідросульфіту. По факту він у вас починає приєднуватися з утворенням бензоциклохексану, з цієї 3-сульфонової групи. Далі він реагує як імін вже. Так, ну, реагує як, точніше, кетон з імін, для синтезу імінів, і далі ця сполука ароматизується. Окей. А з інших методів того, що ми можемо, власне, робити. Ну от, давайте так от підсумуємо просто все, що було сказано. Це з Марча, власне, взято. Можна дуже часто в літературі, в статтях, в підручниках побачити більш комплексні назви якогось конкретного перетворення. Наприклад, гідроксидегалогенування. От насправді отут ця рисочка, її зазвичай не ставити, я її спеціально залишив. Але зазвичай, коли ми там пишемо статті, то ми таке не вказуємо. Перша частина, власне, полягає в тому, що вводиться, друга частина, що заміщується. Дуже популярно, власне, в літературі отак от писати. Тобто гідроксидегалогенування – це, по факту, метод синтезу фенолів. Якщо, власне, не дай Боже, борони Боже, на іспиті запитають просто фенолі, ви просто будете звучати слово фенолі. І у вас є година. І ви пишете просто все, що знаєте про фенол. От, будь ласка, не забувайте, що фенол принципово не зможе синтезуватися так, якимось там радикальним окисленням бензену з реакцією фентона, реактивом фентона, двовалентний ферум і перекис. Це така якась там дуже дивна реакція синтезу фенолів, що в лабораторних умовах робиться відносно рідко. Але те, що робиться від доволі часто, так, це різні реакції нуклеофільного заміщення з онуклеофілами. Тут питань немає. А з, власне, похідними різних сульфонових кислот також у нас можливо, власне, їх десульфування. Десульфонат. Алкоксі, очевидно, ще краще. Так, алкоксі дегалогенування – це значно краща реакція, наприклад, для ведення і для синтезу тих самих фенолів краще використовувати різні похідні там того самого якогось там бензилат аніону. Так. А далі, власне, каталіптичне дебензолювання зробити. Насправді, коли ми говоримо про фенола, то прям ледь не найбільш поширений метод, який зараз є, це окисне деборелювання. Тому що методи синтезу бороорганічних сполук, ну знову таки, арил боронатів різних, то ми про це поговоримо на реакціях кроскапингу доволі детально. Але ніколи не треба забувати, що різні бороорганічні сполуки, вони
доволі легко вступають в реакцію окисного деборелювання, коли у нас є окисник, перекис, перборат, навіть можна взяти теж, працює доволі непогано, то це метод заміни зв'язку арил-бор на арил-оксиген. Так, далі. Ну, щодо амінів, ви зрозуміли, що реакція арилювання амінів є доволі поширеними, і зазвичай це якраз таки використовуються різні активовані похідні або гетероциклічні похідні, і вони, якщо треба синтезувати якийсь там аміногетероцикл, реакція арилювання є доволі поширеним методом амінодегалогенування. Маркапто-дегалогенування, алкіл-тіо-дегалогенування. Ми бачили, що це у нас будуть якраз таки, знову таки, S-метилофіли будуть найбільше резонансні субстрати в реакціях СНР. Якось так. Ну, ваша задача з цим розібратися один раз. Це буквально з минулого року. От, розібратися один раз у цих всіх механізмах. А, я в іншій, з іншої сторони стою. Ну. Вищити це, зрозуміти відмінності, зрозуміти скільки цих всіх механізмів, тому що на контрольній роботі це буде обов'язково. Якось так. Питання, бажання, зауваження. Чому ви вирішили перейти цей механізм? Так, типу, вони ж мали прийти до того, що треба розвитися цей механізм. Як його вдоволено? Чому? Одного дня люди починають задавати собі цікаві питання. Це називається общення з башкою. Спілкування з башкою – це дуже небезпечна річ. Воно може приводити до таких прекрасних речей, таких страшних речей. Ну так от, власне, колись десь там всередині минулого століття всі дуже любили пхати колись ізотопні мітки. Ну, людей з'явився там якийсь там багатший ізотоп 15-го нітрогену, якого в природі 0,34%, а його там прямо накопичили. Його почали пхати скрізь, дивитися в полі, що буде. Ну, власне, шваринного мітку теж бачили ізотопні мітки, правда? І бачили, що як наслідок через арильний механізм і подальшого злотильне приєднання, ну, майже по будь-якому карбону, якщо це особливо там не міститься якихось сильних акцепторів, то там утворювалося майже кармулярно суміш продуктів. Тобто всі просто починали шукати методи того, як можна добудити механізми, і це, зокрема, була проблема в недостатньо розвинених методах, фізико-хімічних методів дослідження органічних сполук. Тоді не було настільки проскілованої ЄМР-спектроскопії. Тобто імпульсний метод з'явився по факту тільки там. Ну, нормально, щоб він став комерційно доступний, типу там 70-х роках, грубо кажучи. Оцей зараз, який FTA нема. До того робився continuous wave, там, типу, знімали просто безперервну розгортку. Отримати велику кількість інформації з безперервної розгортки не було якоїсь нормальної змоги. Доступність цих ЄМР-спектрометрових імпульсів теж була обмежена. Тому люди починали вигадувати методи того, як можна інтерпретувати різні сполуки. Ізотопне відмічення було доволі поширеним методом вищення різних механізмів. Навіть от, ну, ми про це так доволі рідко кажемо, хоча насправді, типу, от, якщо ми розглядаємо там магістратуру, точніше програму магістратуру з органічної хімії, якоїсь там абстрактної ліги плюща, от те, що я сам бачив особисто, у них цілий курс взагалі по ізотопним ефектам. От просто цілий курс. Де там швидкість реакції, типу, якось там змінюється на 10% і все, це просто все змінює, і вони це там розбирають півсеместру. Була свіжа ідея зробити два ізотоп-помічення, синтезувати піримідини ізотоп-помічення, це, ну, насправді не те, щоб якось складно. Тобто, що для цього нам треба? Ну, взагалі, так забігаючи наперед про те, звідки можна було отримати оце двічі ізотоп-мічених піримідин. Нехай не буде таке. Тобто там для цього треба було отримати ось такий амідин, який містить два мічені ізотопні піримідини. Це у нас буде так званий, коли ми будемо розглядати стратегії синтезу гетероциклічних сполук. Ми будемо з вами говорити, зокрема, про стратегію 3+3, грубо кажучи, де у нас буде 1,3 біс-електрофіл і 1,3 бінуклеофіл. Оце буде 1,3 бінуклеофіл, ви бачите, правда? Це буде 1,3 бінуклеофіл.
Як його можна отримати, цей бензопроводник, хто знає? Як синтезуються амідини? Амідини синтезуються з нітридом. Ми можемо отримати мічений нітрид? Та доволі легко. Візьміть там, отримати ціаніт який-небудь мічений, просто навіть ціаніт анімон мічений. Це доволі нескладно. Ввести його на клорофільну по реакції СН2 в яку-небудь органічну молекулу теж нескладно. Далі ця сполука реагує в реакції Піттера, наприклад, нехай буде метанол плюс метанол кислота, H2. У вас відбувається на клорофільне приєднання, спочатку протонування цього нітрогена, а далі на клорофільне приєднання від цього метанолу, і у нас утворюється на першому етапі так званий імідат. Змічений нітрогеном. Імідат утворився, а далі його реакція з міченим аміачком теж, очевидно, можна доволі легко отримати з природних джерел. Припадає вам до двічі міченого, власне, 1,3-бінуклеофіла, і тепер вам залишається використати 1,3-декарбонільну сполуку для того, щоб синтезувати двічі мічений нітрогенами піримідин. Логіка і вирішення задач, воно не було надто складним, щоб просто це зробити. Як ви думали, що творить нітро? Як ви думали, про вже доведення самого механізму? Скажімо так, тут з доведенням механізму, тут треба теж це доволі очевидно. З осторогою ставитися до цього, тому що це модель. Це завжди якась модель, яка описує просто якісь логічні структури, логічні перетворення, логічні нуклеофіли, логічні електрофіли. Механізми часто вводяться, часто спростовуються. Більше того, у великій кількості літературі проведені механізми, які навіть на першу на логіку просто здаються неправильними. Це по-перше, по-друге, вони з часом можуть бути спростовані. Поки що, цей механізм є, він є загальноприйнятим, ніхто нічого на цю тему додатково не вивчав. Він прикольний, гарний, тому власне його використовуємо. Якось так. Взагалі важливо розповідати. На це ж думали. Там же ж власне був підхід, коли використовували власне цей амід з. Піперидин амід. Амід піперидин.